Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас в цій студії працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. А з нами в студії сьогодні ще ексклюзивний гость. Ексклюзивний гість. Справді, це госпітальєр Алексіс Чолас на ім'я Коринф. Такий у вас непростий позивний. Слово про позивний. Можемо якраз цього почати. Алексісе, чому Коринф? Доброго дня. Ну, насправді, доволі просто. Все життя мене всі називали Грек, а позивний Грек в батальйоні госпіталіри був зайнятий, тому прийшлось дуже швидко щось видумувати. Я згадав свій улюблений античний поліс і, власне, його і вибрав. Також скажемо, що Алексіс, він за паспортом Грек, справді, але українець в душі. Давайте поговоримо про те, власне, що до війни ви були хірургом-травматологом. Ви працювали в Вишгородській, якщо не помиляюсь, лікарні. Так. І перші дні війни, власне, ви провели там, чи перші тижні? Перші години. Перші години, перші дні. І перші тижні, і перші години, перші тижні. Ви допомагали і рятували там як цивільних, так і військових, наскільки я знаю. Але потім обрали шлях госпітальєра. Власне, після того, як битва за Київ закінчилася, і допомагав в лікарні Вишгородській не тільки я один, більша частина персоналу лікарні залишилась на своїх робочих місцях, як і мали поступити медики. От, але після того, як під Києвом все закінчилося, тоді вирішив доєднатися до батальйону госпіталіру. Якими були перші тижні, перші дні там на фронті? Страшно, дивно, багато роботи. Щось можете пригадати? Особливо, може, щось враження справило? Та я б насправді не хотів згадувати ті дні. Там нема особливо, що згадувати, там війна. Давайте поговоримо про, зокрема, зараз ми розуміємо, що багато наших захисників потребують, зокрема, протезування. І це наскільки взагалі, от, чи можна назвати це нині проблемою саме от, цей шлях, який має пройти захисник для того, щоб отримати... Давайте ще розкажемо нашим глядачам, що протези бувають різні, так? І для того, щоб отримати той бажаний, скажімо, наскільки це складно? Ну, скажімо, наша держава покриває. У нас є таке поняття, як гарантована вартість для військовослужбовців, і наша держава покриває протезування військовослужбовцям. Але, ну, звісно, є нюанси, є частини, які, ну, вимагають доповнення. І, ну, шлях, якщо військовослужбовець потрапляє в відділення хірургії та після того потрапляє в відділення реабілітації, і при ньому є лікарі, то зазвичай це не викликає ніяких проблем. Тобто військовослужбовці підтримують, допомагають з документами. Для цього в лікарнях є соціальні працівники, допомагає частина, тож військова частина. Тому, в принципі, особливих проблем нема, але є деякі нюанси, які треба ще доповнювати. Законодавчо. Говоримо про протезування не просто так. Алексіс сам має протез правиці. Ви можете його показати нашим глядачам? Ви не проти? Ні, не проти. Можна стиснути Власне. Вашу руку? Олексію, ти ближче справи. Можна кулачок, бо ми далеко сидимо. Давайте. Клас. Дякую. Розкажіть про свій шлях отримання. От саме, це, наскільки я розумію, біомеханічний протез. Це біонічний протез. Так. Ну, я його отримав через... Перше медоб'єднання Львова, лікарня Святого Пантелеймона, проект Unbroken. Здається, у мене була друга біонічна рука від Esper Bionics. І я отримав її саме в Unbroken. Вони це зробили доволі швидко, тому що у мене була, ну, скажімо, така ідея. Я дуже горів поверненням до батальйону, тому вони пішли на зустріч і зробили протезування доволі швидко. Загалом, для того, щоб... Це ж вам держава забезпечила кошти, а от як знайти саме цей протез? Тобто як ви самостійно його, чи вам допомагають? Як? Ну, ми ж проводили встановлення не за державні кошти, оскільки я не є військовослужбовцем, оскільки батальйон госпіталіяри – це добровольчий батальйон, і ми не є частиною Збройних сил України, тому там трошечки інша історія. А у військовослужбовців все доволі просто. Ти, ну, коли отримуєш поранення, та в лікарні ти лікуєшся в відділенні хірургії, переводишся в відділення реабілітації, збираєш необхідні документи, з чим тобі допомагають працівники, і подаєшся на протезування. Тобто це, в принципі, доволі просто. Але, скажімо, в Україні простіше з нижніми кінцівками, ніж з кінцівками верхніми, тому що взагалі, ну, як на мою думку, верхня кінцівка, вона складніша в виконанні, ніж нижня кінцівка. Ну, функціонал, так само? Так, функціонал верхньої кінцівки, він більш широкий, ніж функціонал кінцівки нижньої, як людської, так і, власне, протезу. І, ну, проблема в тому, що у нас дуже мало, скажімо, єдина компанія є в Україні, яка виробляє свої біонічні руки. Вона така тільки одна, це Esper Bionics, і
втрати в думку. А вона справляється з навантаженням? От якщо... Можливо, якраз таких компаній потрібно більше? Взагалі, якщо подивитися на навантаження, то я хочу сказати, що будь-яка протезна система світу, взагалі система реабілітації, будь-яка в світі, вона б не витримала того напливу поранених, того напливу людей з ампутаціями кінцівок, які ми маємо зараз. Тобто це не є проблема виключно українська. От. Але, знову ж таки, ми отримали дуже серйозний виклик, і, ну, на який ми маємо чітко реагувати. Для того нам треба підтримувати такі компанії, підтримувати протезування в Україні, і, що дуже важливо, навчати фахівців. Дуже важливо, тому що ця проблема, вона є наша не тільки зараз, вона буде нашою через 10 років, через 15 років. Протези – це не кінцівки людини, які можуть відновлюватися самостійно. Протези, їх треба ремонтувати, їх треба обслуговувати. І який дуже... термін використання зазвичай? Ну, гарантійний термін, здається, 2 роки, але я вам чесно скажу, не пам'ятаю, там, який саме гарантійний термін. Він, ну, не ламається, мене, в принципі, влаштовує. Але так чи інакше, їх треба обслуговувати, треба ремонтувати. І було б дуже класно, якби у нас була можливість робити це виключно в Україні. Для того нам треба розширювати ресурсну базу і фахівців. Нам необхідні фахівці, яких треба навчати за кордоном. Інженери чи хто це має бути? Протезисти, ну, дивіться, є якби дві різні складові протезу. Є куксоприймач, та це та частина, яка вдягається на куксу. А є, власне, сам протез. І куксоприймачі роблять протезисти-ортезисти, а виробництво самих кінцівок... Фактично самих, медики, так? Ну, це, скоріш, більше... Їх можна назвати медиками. Ну, протезисти-ортезисти, вони входять в так називаємо мультидисциплінарну реабілітаційну команду, і, ну, вони приймають участь в комплексній реабілітації. Тобто без, скажімо, якщо ми говоримо про ампутацію кінцівок, то без протезистів сенс втрачається. Тобто ми доводимо пацієнта до стану, коли він готовий перейти в руки протезистів-ортезистів, щоб вони виготовили йому протез. І друга складова – це вже, напевно, якраз інженери, які будуть займатися виготовленням, та, самі кисті, там, лікті, колінні модулі. Тобто це те, що виробляється саме компаніями, що виготовлюють протези. І, ну, наприклад, в Німеччині компанія Ottobock, вона, якщо я не помиляюся, веде свою історію з часів Першої світової війни. Тобто у них було дуже багато часу для того, щоб, ну, виготовити свій продукт, свої якісні протези. У наших українських компаній цього часу нема і не було. Але нам вже от треба мати готовий продукт. Вони розпочали свою діяльність вже під час повномасштабного вторгнення? Ні, якщо я не помиляюся, саме от, компанія, що виробляє українські біонічні руки, вона почала свою історію десь в 18-му році. Але, звісно, що потреба в цих руках, вона збільшилася з часом повномасштабної війни. І, ну, мені насправді дуже приємно дивитися, коли я бачу юзерів з такими ж руками, як у мене, і дуже, ну, гордість бере за те, що це українське виробництво. І дуже часто люди, ну, спочатку питають, як воно працює, потім розуміють, що це якась дуже-дуже складна і дивна штука, а потім чують, що це зроблено в Україні, і, ну, тут взагалі. А наскільки вони конкурентно спроможні, скажімо так, от протези саме українського виробництва? Повністю. Тобто... Я на початку хотів собі біонічну руку від Ottobock, того самого, котрий відведе свою історію з першої світової. І от я зараз скажу відверто, якщо б мені зараз сказали, відкручую свою, став німецьку, я б не поставив вже. Мене вже повністю все влаштовує. А чому, ну, от, наприклад, одразу ви хотіли саме там німецьку? Да? Тому що я не знав про існування української. От, банально не знав. Тобто це компанія, це величезна компанія, яка на ринку вже давно. І реклами вистачає, і чують про неї всі. Тобто вона доволі відома. Українська компанія, вона була не такою відомою. Тобто я дізнався про неї тільки, коли побачив, власне, саму кисть. Ну от, власне, так. Запит є, фахівці потрібні. І таких компаній, мабуть, вочевидь, має більшати в Україні. Бо ми конкуренція розуміємо, взагалі прошвидшує прогрес. Да, що рук і ніг біонічних нам потрібно буде... З кожним днем війни більше і більше, на жаль. Алексіс, якщо говорити, з якими викликами зіштовхуються бійці, і не лише бійці, і цивільні теж, коли вони, але передусім воїни, коли вони з ампутаціями, з серйозним пораненням, вони повертаються додому з фронту. Перше діло, напевно ж, це пережити оцей... Це сприйняти себе, скоріше, сприйняття стрес. Себе. Ну, так, пережити поранення, те сприйняти себе і зрозуміти, що на цьому, власне, життя не просто не закінчується, воно продовжується в повній мірі. Тобто при якісному наданні реабілітаційної допомоги, давайте спочатку, при якісному наданні хірургічної допомоги, при якісному наданні реабілітації, при якісному протезуванні, обмеження життєдіяльності можна звести до такого мінімуму, що ти про це, власне, забудеш. Від багатьох хлопців з ампутаціями я чую слова, що я забуваю, що в мене
там одна нога, я забуваю, що в мене одна рука. От. І ми ну, головне це вийти на рівень, коли ти забуваєш, що є взагалі якась вада, якщо це можна вадою це назвати. Це коли просто протез добре виконаний, де функціонує, підігнаний. Так, коли людина навчена, підігнаний протез, тобто коли все, якби вся робота всіх фахівців, а це, повірте, це величезний комплекс роботи, починаючи від, ну, це реально починається від накладання турнікету і закінчується вже в протезній. Тобто це величезний етап, і якщо вся робота на всіх етапах виконана якісно, то в результаті ми отримуємо людину, яка, ну, власне, себе інвалідом вважати не буде. Тобто я впевнений, що по закінченню цієї війни ви обов'язково побачите якогось військового з ампутацією там нижньої і верхньої кінцівки, який буде десь на березі Криму їздити на віндсерфі. Я вам точно кажу, ви це побачите. Ну, тому що реально воно дає такі можливості. Люди без ніг займаються віндсерфінгом. Люди без рук стріляють з лука. Ну, це звучить навіть якось... У побуті якісь проблеми є? А, ні, ніяких абсолютно. І тут, знаєте, тут цікава є така штука, що у нас військовослужбовці, їм недостатньо просто взяти от стакан в біонічну руку. У них одразу будується запитання, а чи можу я там робити щось? Ну, там, стріляти з лука, відтискатись від підлоги. У багатьох виникають питання, чи можу я автомат взяти в руки. І дуже часто таке буває, що хлопці, що отримують важкі поранення, навіть ампутації кінцівок, вони бажають повернутися назад до своїх побратимів, до виконання бойових обов'язків. І у багатьох з них це виходить. Особливо, якщо ми говоримо про нижні кінцівки та ампутації нижче коліна. Там, в принципі, ми розвинулись протезування до такого рівня, що людина може повернутися, і такі приклади є. Людина може повернутися навіть до бойових дій. Тобто, що говорити про побутові якісь дії, якщо людина може на рівних з побратимами вести бойові дії? Ну, ви особисто, я знаю, що і крапельниці вже ставите, ну, і маніпуляції певні проводите якраз своєю рукою, так? Так, та. Але, знову ж таки, біонічна рука, вона дає можливості куди більше, ніж просто постановка крапельниці. І за це мені, до речі, подобається саме от українська рука. Вона більш витривала, і у мене є відчуття, що вона зроблена більш все ж таки для наших військовослужбовців, які, скажімо, не такі тендітні, і вони можуть розламати все, що завгодно, навіть біонічну руку. Тому ця біонічна рука, вона, скажімо, більш живуча, більш прилаштована до стресових умов. І військовим, скажімо, це потрібна штука. Тобто вони не просто хочуть взяти чашку води і пити її. Вони хочуть чогось. У вас протез, який може виконувати абсолютно всі функції руки, так? Я бачу, на що жаль, є. Ні, таких протезів не існує. Протезів, що повністю можуть замістити людську кінцівку, на жаль, наразі не існує. Але я думаю, що в чиїхось мріях це є. І я думаю, що фінальним етапом взагалі розвитку протезування як науки є створення протезів кінцівок, які ніяк не будуть поступатися людським кінцівкам. Більш того, це може звучати як мрія, але протези, вони не мають людських слабостей. Тобто моя рука не мерзне, я не боюся там кропиви, чи що мене укусить там якась бджола. Та, ну, тобто так, вона вже не переваги має, для та, себе. Вона вже не має людських слабостей. Якщо вирівняти її по функціоналу з людською рукою, то вона може навіть стане кращою, ніж людська кінцівка. Ви говорили, що у вас навіть є хай-тек технології певні вбудовані в руку. Так, ну, це от я сьогодні до слова забув пропуск, мені довелося телефонувати і просити мене запустити в офіс. А наскільки я розумію, у вас, Алексіс, немає проблем з цим. Ну, я, скажімо, я дуже часто заходжу в гості в компанію, що виробляє ці руки. Мені подобається проводити з ними часто доволі прогресивні люди, і вони роблять дуже важливу справу. І мені доводилось дзвонити, щоб мені відкрили двері. І останній, ну, крайній раз, коли я до них прийшов, сервіс-інженер видумав таку штуку, він, власне, магнітний ключик, ну, дав мені в руку, та, вмонтував мені в руку, і тепер мені, власне, магнітний ключик не треба, щоб прийти до них в гості. Наступний крок... PayPass. Так, PayPass, для того, щоб оплачувати. Ну, наскільки це реально, ну, крім жартів? Ну, я думаю, що це більш ніж реально, але уявіть собі обличчя продавчині, яка побачить, як ти пальцем біонічної руки розплатився за Кока-Колу. Ну, треба подумати, може, не варто. Давайте ще про шлях, да, у чому зараз проблема полягає. От, наскільки я розумію, все ж таки, ну, те, що ця модель, яка у вас, це вважається типу хай-левел, так? Так. А чому досі існують люди, які не мають, скажімо, ну, от, саме такого рівня протезів? Їх не вистачає, або, ну, там треба в черзі якось стояти? По-перше, я б сказав, що забивати гвізді біонічною рукою – це не зовсім правильно. Ремонтувати автомобіль біонічною рукою – це не зовсім правильно. У неї є, саме у цієї моделі, є деякі особливості. Вона, наприклад, боїться вологи.
Ну, тобто під легкий дощ там попасти ти можеш, та, але піти купатися з нею в басейні ти не зможеш. Якщо ти, наприклад, хочеш піти поплавати на каяках, наприклад, то тут тобі допоможе механічний протез. Вони більш прості в виробництві, вони більш прості в ремонті та обслуговуванні, вони більш прості. Тобто це просто індивідуально під ваші потреби. Так, це дуже індивідуальна штука, і взагалі людині бажано мати декілька протезів під різний функціонал. Тобто, наприклад, якщо я йду кудись там на роботу, та я вдягаю біонічну руку. А якщо я захочу піти знову ж таки поплавати на каяках, тоді б я вдягнув механічний крюк. І у вас є? Ні, механічного крюка я не маю. Ну, зараз не час для каяк. Треба ще трошки. Ми, да, звільниться Крим, звільнить Україна Крим, і тоді на каяках ми... на банані покатаємося. І на бананах, і на всьому. Ну, наші захисники, ти мала на увазі, яким ми принагідно дуже вдячні, так, за вдячні. Цей захист, за цю можливість просто зараз спілкуватися. І, тому давайте ще продовжимо про, зокрема, я не думаю, про проблеми, з якими можуть стикатися люди з ампутацією. Наскільки я розумію, це Олексій, ж певний... Олексій, ти спитав насправді про побут. Але окрім побута, ми маємо ще вулицю, ми маємо ще транспорт. Наскільки зараз все це підлаштовується? Чи ви бачите цю динаміку під потреби людей з ампутаціями? Чи стає комфортніше їм, умовно, на вулиці? Ми говоримо про інклюзивність в містах, чи ми говоримо про реакцію людей? Саме про інклюзивність, а потім вже про людей. І давайте про реакцію людей теж, так. Я б все ж таки, ну, інклюзивність в містах – це все ж таки більше завдання наших міських адміністрацій. От, і цим дійсно треба займатися, і на це треба виділяти кошти. А з приводу реакції людей, тут треба проводити соціальну роботу, тому що, ну, буває таке, що я до цього звик, я до цього відношуся абсолютно нормально. Але і, ну, буває таке, що люди дуже-дуже дивляться, от прям сильно дивляться. І це видно. Це дратує, це злить. Це не дратує, це ти звертаєш на це увагу просто. Тобто, коли на тебе дивляться, ну, знаєте, це не зовсім. Тобто, ти відчуваєш себе трошечки, типу, якимсь не таким. От, але, що треба відмітити, реакція дітей. Реакція дітей – це нереально круто. Тобто ти їдеш там в транспорті, до тебе може просто підійти там 7-річний хлопчик і схопити тебе за палець. От. І коли там дитина дергає маму за руку і каже: «Мамо, дивись, у дяді залізна рука», ну, це викликає дуже приємні емоції. І я думаю, що діти будуть відноситись вже зовсім по-іншому, тому що вони бачать це з раннього віку. А от люди більш, скажімо, більш у віці, ну, вони, по-перше, не бачили ніколи таких технологій. І для них це дивно. А от ви кажете, роботу проводити соціально. Як ви собі уявляєте, що це має бути? Ну, я думаю, що треба рекомендувати людям, як варто реагувати на військових і не тільки з ампутаціями. У нас є військові з пораненнями ділянки обличчя, у нас є військові, що втратили зір, у нас є військові, що, ну, на жаль, спотворені війною. І якщо вони бачать, що соціум реагує на них, наче вони якісь, вибачте, страшко, а ця людина за цей соціум, власне, і віддала свою красу, здоров'я, кінцівку, щоб вона не віддала, вона має відчувати в першу чергу повагу від суспільства, а не косі погляди. Тому треба проводити якісь, ну, рекомендації для населення, як реагувати на таких людей. Тому що ви будете бачити таких людей. Ну, от давайте зараз спробуємо ці рекомендації дати. От, що таке основне ви б могли назвати? Ну, це насправді треба, цим треба займатися спеціалістам. Але я думаю, що, по-перше, найгірше, що ви можете зробити, це проявити жалість. Тому що людина, та, наприклад, ми говоримо про воїна, що втратив кінцівку в бою. Людина пішла захищати країну, втратила там кінцівку. Вона фактично є героєм нашої країни. І найгірше, що можна до неї відчувати, це жалість. І я впевнений, що ця людина вам скаже, що ця жалість йому взагалі не потрібна. А, ну, по-друге, це косі погляди. От дивитися на цю людину, особливо, знаєте, прискіпливо, щось вишукувати, дивитися, що це за рука. Ну, це теж зовсім неправильно. Людина це побачить. Ну, це дві таких основних штуки, які от просто перші пішли в голову. Але я думаю, все ж таки, що треба питати у психологів, у спеціалістів. Тобто. Але все-таки ми маємо навчитися так комунікувати, і ця комунікація має бути сприймати цих людей. Так, адекватною, але водночас і з пошаною. Олексію, а можна, власне, якщо говорити про шлях ваш особистий, то ви коли, власне, змушені були через поранення повернутися до цивільного життя, ви зараз продовжуєте допомагати вашим побратимам, воїнам якраз з ампутаціями. Правильно? В чому полягає зараз, ну, ваша місія? Логіка проста. Вийшло в мене, вийде і в тебе. Логіка доволі проста. Тобто, позитивний приклад.
Так, вони, ну, мені дуже подобається працювати з хлопцями, тому що я для них і лікар, і побратим, і людина, що прийшла такий самий шлях. І ну, вони до мене дослуховуються, і мені приємно, ви знаєте, нічого так не тішить людину, як результати власної роботи. І коли ти бачиш, як людина виходить у тебе з відділення, до тебе підбігає медсестра в сльозах і каже, там, умовно, Дмитро пішов. Який це заклад, де ви зараз? Це 8-ма міська клінічна лікарня міста Києва на даний момент. От, і мені подобається ця робота. Ти можеш для них бути і другом, і лікарем, і ментором. Тобто це дуже класно. І бачити результати цих людей – це дуже класно. Але водночас на контакт їм, напевно, та, і дуже легше важливо, йти саме з вами. Дуже важливо, коли, ви знаєте, я ну, люблю так пожартувати, що у нас в відділенні, от коли особливо йде робота з ампутантами, у нас і лікар з ампутацією, і бійці з ампутаціями, і всі з ампутаціями, і сидить одна дівчинка-фізичний терапевт, єдина з чотирма кінцівками. Я кажу, ну, бачиш, от, ми в більшості тут. От, і дуже прикольно, що вони можуть соціалізуватися між собою, тому що, знаєте, коли, ну, умовно, у залі там 10 людей, і тільки одна людина з чотирма кінцівками, то точно людина з ампутацією не буде думати, що вона якась не така. Тобто вона бачить, що є такі самі люди, вони проходять такий самий шлях, вони йдуть до своєї реабілітації, до своєї мети. І відчуття ліктя, знаєте. Тобто вони все так само з побратимами, просто в інших умовах. І вони йдуть до тої самої мети разом з побратимами. Це дуже важливо. Ви казали, що навіть є протези, які імітують, наприклад, якщо ми говоримо про верхні кінцівки, руку, просто для того, щоб людина могла, скажімо так, просто прийняти цей перший час, бачила, наскільки, ну, це обман, за великим так, рахунком, фактично кажучи, самообман. Це просто, це називається косметичний протез, він робиться по зліпку, наприклад, якщо ми говоримо про верхню кінцівку, та він робиться по зліпку верхньої кінцівки, та що є, але він не несе в собі ніякого функціоналу, і військовим я його ніколи не рекомендував, тому що ну, військовослужбовці, вони більш просто відносяться до своїх травм, скажімо так, і вони, ну, їм не треба косметичний протез, їм треба функція, їм треба функціонал, їм треба повернутися до життя. Те, як дивляться на них люди, воно ну, не несе такої важливості, як функціонал. Але, знову ж таки, от те, що люди дивляться, от від того, що люди не сприймають таких людей, для цього і створені косметичні протези. Якщо, в принципі, зробити сприйняття людей з ампутаціями нормальним, то ледь не втратиться необхідність косметичних протезів. Загалом, що зараз можна змінити, скажімо так, щоб процес отримання, реабілітації, отримання протезу, реабілітації став простішим? Тобто я розумію, що є певна динаміка і певно, ну, ви самі казали, що спростився цей алгоритм дій, але все ж таки розумію, що проблема зараз є. От на чому варто було б зосередитися? Ну, мені здається, це, власне, моя так, думка. Я думаю, що нам треба прибрати, у нас є таке поняття, що людина має, ну, за державний кошт, щоб отримати біонічний протез, він має проходити там певний час з механічним протезом. Я думаю, що це треба прибирати з законодавства і ставити первинно біонічні протези. Не ставити механіку, якщо нема потреби, якщо людина там не працює механіком, автослюсарем або там не хоче продовжувати, це не піхотинець, який хоче продовжити службу, типу, то я не думаю, що потрібно ставити механіку первинно перед тим, як ставити біонічні протези. А з приводу документів, збору документів, це вже полегшується, вже прийняті необхідні законодавчі акти. І я думаю, що в даний момент отримати протез не є складно, і надалі буде тільки легше. Це можна зробити, тобто, скажімо так, якийсь куратор отримання так, цього протезу не потрібен. Тобто людина може зробити це. Так, людина може зробити це самостійно. Не треба, знаєте, як то кажуть, шукати знайомих, там, друзів, щоб допомогли. Тобто, в принципі, це прозора процедура. Так, це доволі прозоро працює. Плюс ну, у нас же ж прийнятий закон про функціонування відділень фізичної та реабілітаційної медицини. І знову ж таки, там є протезисти-ортезисти у складі. І фактично людина може, от як він поступив в відділення хірургії та з пораненням, от тільки-тільки поступив. Він може, знаходячись у цій лікарні, вже вийти з цієї лікарні з протезом. Тобто він може приїхати от тільки свіженький там декілька днів після поранення, а вийти вже через декілька місяців з лікарні вже з протезом. Тобто фактично йому особливо виходити в соціум без кінцівки і не треба буде. Олексій, ви почали говорити про підтримку побратимства такого певного. Хочеться поговорити також про підтримку родин, близьких і друзів. Як вони можуть посприяти швидшій реабілітації воїна? Бути поруч. Бути поруч і ну, це дуже складна штука, знову ж таки, я думаю, що треба говорити з психологами з приводу реакції сім'ї, членів родини та там, дружин, чоловіків.
Треба дивитися на їх реакцію. Тобто, теж можливо, членам родини теж необхідна підтримка психолога. Mm-hmm. У нас є величезна проблема. Це радянська психіатрія, яка за нами тягнеться досі. Та пам'ятаєте, у нас була каральна психіатрія в Радянському Союзі. І у нас є така штука в соціумі, що психолог, коли людина чує слово психолог, вона очікує, що це якісь таблетки, це якісь лікарня, стаціонар. І взагалі там я не зможу отримати права, тому що я сходив до психолога. Тобто у нас є така проблема, що люди бояться психологів, бояться до них ходити. І з цією проблемою в першу чергу треба боротися. А з приводу сім'ї, дуже важливо, щоб залишалися поруч. Це дуже важлива штука. Але не завжди так виходить. Іноді, коли ми говоримо там про чоловіків і жінок, іноді, на жаль, трапляються розведення, трапляються різні життєві ситуації. Але в будь-якому випадку я рекомендую і членам родини, і, власне, самим постраждалим від війни звертатися до психологів. Ну, ми будемо сподіватися, ну, все до цього йде, що оця стигма буде долатися, і ставлення до психотерапії, воно буде коригуватися в нашій державі. Власне, над цим зараз ми всі працюємо, зокрема, зараз в цьому ефірі. Про те, наскільки може бути яскравим і наповненим життя попри втрату кінцівку, попри складне поранення. Вже заговорили за каяки. От наскільки можна зберігати цю повноту? Я думаю, в повному обсязі. Може, на власному прикладі. Щось доводилося вже, скажімо так, робити таке, що важко уявити, що може робити людина із протезуванням. Ну, якщо ви маєте на увазі, от що може здивувати людей з двома кінцівками, це було доволі смішно. Ми з дружиною пішли в ботанічний сад. Так. І я думаю, що хлопці, що дивляться мене, зрозуміють. Ми всі в дитинстві били палицею крапиву. Ну, всі ми це робили. І тут я дивлюся на ці рослинки. Не лише хлопці, дівчата теж били, я зізнаюся в цьому. І тут я розумів цей момент, що стоп, я ж не відчуваю цю руку. І так, я бігав за дружиною з крапивою в руці. От, я думаю, що людина з двома руками не буде брати крапиву в руки. От, ну, це з такого, знаєте, смішного. Так. А насправді функціонал, ну, він дуже-дуже крутий. Що у нижніх кінцівок, що у верхніх кінцівок. Дуже багато там відео, де хлопці собі там нижню кінцівку, знаєте, їм нема на що схилитися. Угу. Вони просто цю ногу повертають, ставлять сюди, тобто стопа отут знаходиться. Вони ставлять руки, так голову, знаєте, підставив собі. А з приводу рук, ну, ви знаєте, отак от зробити це доволі стрьомно. А можна ще раз, ми покажемо це на камеру. Це одноразовий фокус був. Так. Ну, знову ж таки, от скільки часу пішло на те, щоб повністю опанувати, наприклад, протез? Це дуже індивідуальна штука. У когось на це уходить там декілька днів, у когось місяць. От, це дуже-дуже індивідуальна штука. Ну, і може, це на залежить на від багатьох прикладі. Факторів. Ну, я через 2 дні вже купив собі пляшку Кока-Коли, відкрив її і облився. От, але це було на 2-й день, це непоганий результат. Але я облився, більше не обливаюся. Ви казали, що іноді буває незручно брати пластикові стаканчики. Вже ні, але на початку так, тому що ти не завжди контролюєш силу стиснення протезу, і ти можеш занадто сильно той пластиковий стаканчик. От. Нещодавно у нас, от ми з дружиною пили вдома вино, і у неї були якісь, знаєте, келихи, ну, дуже з тонкого скла. І вийшло так, що келих луснув. Олексій Васильович, що можна порадити, власне, тим, хто тільки починає цей шлях реабілітації, от від вас? Та ні в якому випадку не здаватися, все абсолютно нормально буде, все можна запротезувати. І, ну, є така штука. Я, знаєте, я коли лежав от в лікарні там, на 2-й-3-й день, я не розумів, як це все закінчиться. І якби у мене було розуміння того, який протез я отримую, який функціонал в нього буде, що я зможу з ним робити, я б не сильно так розстраювався на той момент. І, ну, дуже хочеться порекомендувати хлопцям, що отримують тяжкі поранення, що все буде нормально, декілька місяців, там півроку встанете на ноги, утримаєте руки, і життя продовжується, і я впевнений, що ми ще в Криму поплаваємо. Близько, так і ми буде. Теж це віримо, і, звісно, це все завдяки нашим захисникам. Дякуємо вам зі святом великим, яке минуло, з Днем захисників та захисниць. Вас принагідно теж вітаємо. Дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо всім тим, хто навіть ціною свого життя, здоров'я дозволяє
нам сидіти зараз у цій студії. Просто і кожен з нас має пам'ятати, що треба не лише вірити у Збройні Сили, але й підтримувати їх. Тому ви знаєте, яким шляхом це можна зробити, друзі. Тому не втрачайте нагоду. Сьогодні до нас завітав госпітальєр Алексіс Чолас. Дякуємо вам дуже, що були сьогодні із нами. Дякую вам. Рухаємося далі? Так. Так. Дякуємо вам. Побачимось. Надзвичайно. Отак? Клас. Я хочу ще раз. Дякую. Окей, друзі, далі будемо говорити, зокрема, теж про те, які наслідки для нас, для всіх має війна, яку розв'язала Росія. Ми розуміємо, що, наприклад, наші діти мають, попри війну, все одно мати дитинство, хоча б більш-менш таке, яке мали б під час мирного життя. І розуміємо, що хоча літо й минуло, утім, для дітей можливостей, особливо в контексті ще й шкільних осінніх канікул, певно, це питання залишається актуальним. Ностальгуєш, так. Здається. В голосі ні, я до слова за школою не сумую. Саме за канікулами, ось що я мала на увазі. За канікулами, так, це точно. Друзі, давайте поговоримо так про те, які є можливості нині для внутрішнього туризму в Україні, куди можна поїхати, скільки це кревних буде вам коштувати і де той баланс між якістю та вартістю. Про це говоримо далі. Українці продовжують подорожувати навіть попри війну, обирають тури своєю країною. Принаймні, це підтверджує онлайн-опитування Державного агентства розвитку туризму. Готові подорожувати майже половина українців, а от лише трохи більше 20% уникають поїздок. Співвітчизники бояться можливої небезпеки. У масштабному опитуванні ДАРТ та проєкту ЮНІСЕФ «Юріпорт Україн» взяли участь 5 тисяч людей віком від 14 до 34 років. Від початку війни із туристичною метою подорожували країною 45% опитаних. Понад чверть опитаних – 26%. Їздили регіонами країни 1-2 рази, 12, тричі – 5 разів. І понад 5 разів подорожували Україну лише 7% учасників опитування. Було багато цифр, що вони означають. Якраз зараз нам спробує пояснити Юлія Василовська, експерт з внутрішнього туризму, засновниця проєкту «Юльчане посидюче». Вітаємо, дякую, що ви з нами. Доброго дня, студія. Давайте для початку таке більш філософське питання. От наскільки взагалі, ну є ж певне уявлення про те, що під час війни, мовляв, зараз відпочинок не на часі, і певно це треба відкладати. Як ви вважаєте, от якщо дивитися за динамікою, наскільки українці, можливо, стали більше подорожувати, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, або, скажімо так, це провалля, певна негативна динаміка, вона й досі спостерігається? Так, ну, подорожі під час війни – це дуже така холіварна тема, яка розділила суспільство на два табори. Одні вважають, що потрібно їздити, підтримувати економіку, підтримувати своє власне ментальне здоров'я. Інші вважають, що ні, що це розваги, що тільки після перемоги, після закінчення війни. Я була і там, в двох таборах, і в минулому році, після повномасштабного вторгнення, в мене включився, наприклад, такий психологічний якийсь трюк, що я навіть боялася переїздити з правого берега на лівий, вже не кажучи про якісь далекі подорожі. Тому що питання безпеки і оцього страху, а якщо я поїду, а тут почнуть летіти бомби, а що робити, тобто воно поставало дуже критично. В цьому році всі ми адаптовуємося до тих подій, які відбуваються. І ми вже знаємо, що робити, якщо, наприклад, немає світла, що робити під час, куди бігти під час повітряної тривоги. Але і ти розумієш, що оцей накопичений стрес в організмі, він кудись потрібно його дівати, тому що не відпочиваючи, а подорож – це один із ефективних видів відпочинку. Не відпочиваючи, ти погано працюєш. Погано працюєш, значить погано заробляєш. Погано заробляєш, ти відповідно мало донатиш. Тому оце питання відпочинку дуже, скажімо так, постає перед людьми. І багато людей подорожують Україною, це моя суб'єктивна думка, ще й тому, що зараз зріс інтерес до власної культури, до власної історії, і подорожі, вони допомагають інтегруватися краще в ту чи іншу подію, в ту чи іншу історію, локації, пам'ятки, і допомагають відновити оцю свою історичну пам'ять. Тобто ти краще розумієш свої корені, ти краще розумієш
чому стаються там, ставалися ті чи інші події, чому не потрібно вірити нашим сусідам і так далі, і так далі. Тому подорожі, я вважаю, що зараз це на часі. Звичайно, це все має бути відповідно до сьогодення, і це і величезна підтримка галузі, тому що туризм – це завжди та галузь, яка перша страждає під час будь-якої кризи. Згадайте, 2 роки ковіду, ледве-ледве оговтались, повномасштабна війна, і багато хто воює теж із туристичної галузі, і їхні сім'ї теж потребують цієї підтримки, вони теж потребують роботи. Тому дуже таке складне питання, але це питання кожного. Хтось хоче, може подорожувати, хтось не може. За це не потрібно, скажімо так, людей осуджувати і просто приймати вибір кожного. Пані Юлія, ну ми можемо ж стверджувати одностайно, що справді, зокрема через війну, внутрішніх туристів побільшало в Україні останніми роками. Це очевидно. Які вони обирають зараз найчастіше маршрути? На чому зупиняють свій вибір? Це подорожі, не знаю, там на власному транспорті, це поїздки в гори, це, можливо, на якісь озера. Давайте трошки про ці маршрути, які зараз найпопулярніші серед українців. І, власне, що це за відпочинок, наскільки він коштовний, про ці нюанси? Угу. Ну, кількісно, наскільки вирос внутрішні туристи, я цього не можу сказати, тому що точних статистичних даних я ще не зустрічала. Але я можу сказати про зростання інтересу до українського туризму. Оце 100%. Тобто люди хочуть дізнаватися і бачити своє. І от, наприклад, я навіть стикаюся з тим, що люди кажуть, боже, чому я не поїхала з тобою там в поїздку на Рожеві озера, і зараз я хочу їздити просто всюди по Україні, бо поки є у мене такий шанс. Тому інтерес – це на 100-200% виріс, і це, я вважаю, що дуже позитивно. Куди зараз більше їздять і як? Дуже цікаве питання, теж немає точної статистики, на жаль, можу тільки поділитися власними спостереженнями, як це відбувається. Звичайно, дуже багато їздять своїм власним транспортом, тому що це зручно, особливо якщо ти їдеш з дітьми і ти не прив'язуєшся до залізниць, які стають в першу чергу об'єктами під час там повітряної тривоги. Люди обирають, навіть от відповідно до цього опитування, яке презентувало Державне агентство з розвитку туризму, люди зараз обирають такі короткострокові можливості відпочинку. Це і міський туризм, проста навіть екскурсія. Тут дуже великий сплеск інтересу до свого рідного навіть міста. І навіть внутрішньо переміщені особи, вони теж хочуть дізнаватися більше про ті міста, куди вони переїхали. І, звичайно ж, це природа. Все, що пов'язане з природою, Карпати, кудись поїхати, відновитися від великих міст, де більш спокійно, де більш тихо, де менша загроза обстрілів. Ось туди люблять їздити українці. Моря у нас зараз як такого не було, морського відпочинку не було, тому люди обирають, от дуже популярна була цьому році і Шацькі озера, і різноманітні кар'єри. Бум просто був неподалік Олевська, є такий кар'єр «Дружба», і це просто був бум на цей кар'єр. Всі, хто з Києва, з Житомирщини, всі їздили туди, і не було просто де яблуку впасти. Наскільки коштовний відпочинок? Звичайно, ціни ростуть, тому що зростає і електроенергія, і зростає і паливо, і продукти харчування. Але так як це ринок, то пропозиції відпочинку можна знайти будь-які. Тобто це може бути екскурсія і за 800 гривень, і разом з тим можна знайти помешкання в Карпатах, якийсь затишний будиночок, де там 100 євро за добу з 2 людей. Тобто ну, можна на якомусь, давайте на якомусь прикладі, так, от про цю динаміку здорожчання. Тобто, ну, якщо ми візьмемо відпочинок в горах, так, наскільки змінилася ціна для, наприклад, родини або однієї, ну, давайте для родини, так, з 3 людей, батько, мама і дитина. Наскільки от здорожчав такий відпочинок? Ну, мінімум на 15-20% 100% здорожчав, тому що дуже великий попит на такий відпочинок і мало якби місць, так? Тому що у нас там Карпати – це більш-менш
безпечний умовно, бо зараз ніде в Україні немає безпечного відпочинку, умовний безпечний регіон. Тому десь на 15-20% це стабільно. В деяких місцях, в деяких локаціях там можна спостерігати і більший відсоток. І, звичайно ж, все залежить від сезону. Тому що гарячий самий сезон, літо, це завжди ціни підвищуються. В сезон, ось, наприклад, жовтень, там листопад, частина грудня, завжди ціни падають в готелях, там на екскурсії, тому що мало попиту, мало людей подорожує, і відповідно можна знайти відпочинок набагато дешевше, навіть в два рази, чим це було влітку. Цього треба бути готовим. Пані Юлю, от якщо вже вирішили подорожувати Україною, на що слід звертати увагу під час планування такої подорожі? Вочевидь, і на безпекові моменти теж. І додатково відразу запитаю тоді, чи справді це безпекове питання, воно відіграє вирішальну роль, коли українці планують свою відпустку, чи свій відпочинок, чи подорож? Звичайно, відіграє, тому що я навіть помічаю, що люди, які хотіли поїхати там в Одесу, і коли Одесу нещадно тероризує наш ворог, то люди не їдуть туди, тому що це дуже небезпечно, обирають більш безпечні регіони, особливо якщо стосується відпочинку з дітьми. 100% це будуть більш безпечні регіони. На що треба звертати увагу? Треба звертати увагу, чи є бомбосховище в тому місці, де ви будете проживати, або місце, куди можна буде ховатися. А завжди має бути план Б, план С на різні форс-мажори. І взагалі зараз потрібно розуміти, що кожна подорож – це рівень форс-мажорів постійно підвищується, і завжди треба бути готовим до змін і до швидкої реакції. На що я ще звертаю увагу, коли я, наприклад, подорожую? Я завжди приїжджаю там і на вокзал раніше, тому що я не знаю, чи в момент мого приїзду буде тривога чи ні, а я можу не встигнути на потяг. Я завжди там дивлюся, де можна на вокзалі сховатися, якщо що. Тобто завжди тримаю руку на пульсі. Дуже багато людей ще додатково планують, коли свій відпочинок, і зараз така ще й тенденція є, що люди подорожують, люблять подорожувати на короткий термін, і якщо говорити про вихідні, то люди приймають рішення там в останні дні, там в четвер, в п'ятницю, щоб поїхати в суботу. І це теж якби є питання планування. І, звичайно ж, питання, наприклад, ви сплатили за тур чи за екскурсію і трапляється якийсь форс-мажор, то треба уточняти ще і питання, а як будуть повертатися кошти, або як буде проводитися поїздка і тому подібне. Тобто дуже-дуже багато різних нюансів. Навіть запасний батончик в рюкзаку – це теж зараз в нинішніх умовах має значення. На що от варто звернути увагу, коли плануєш от подорож? Можливо, якісь рекомендації зможете дати? Тобто, от, можливо, щось випускають з уваги люди, а потім про це жалкують? Я би дуже рекомендувала, і це я теж бачу таку тенденцію, що люди, коли приїжджають на місцях, не люблять слухати екскурсії. А я навпаки рекомендую, що якщо людина приїжджає в якесь місто, вона має брати екскурсовода або приєднуватися до групової екскурсії, то тоді ви найкраще зрозумієте місто, найкраще зрозумієте всі лайфхаки, як подорожувати і тому подібне. Я завжди рекомендую, щоб подорож була не одплановою, тобто не ставте 10 музеїв в один день. Тому що на третьому музеї ви вже просто видихнетесь. Ну, звичайно, якщо ви не історик і ви любите такий тип відпочинку. Але я завжди рекомендую, щоб в екскурсії можна було і доторкнутися до історії, і смачненьке щось покуштувати. Тому що Україна, я вважаю, має просто феноменальне майбутнє як мекки гастрономічного туризму. І в нас зараз ще додатково збільшився інтерес до гастротуризму, до відновлення українських традицій, до відновлення забутих страв. Також я рекомендую приділяти і включати в свої маршрути різні малопопулярні навіть об'єкти, замки, різні локації, тому що це підвищує інтерес. І ви показуєте місцевому населенню також, що ви зацікавлені в
пам'яті в цьому об'єкті, і також це і спричиняє суспільний інтерес до тих всіх пам'ятників, пам'яток культури, які в нас зараз дуже-дуже занедбані. От, що ще? Ну і, звичайно, подорожувати в приємній компанії – це ще підвищує рівень задоволення від поїздки, коли ти подорожуєш в комфорті з людьми, з знайомими. Ну і, звичайно, не звертати, ну, скажімо так, звертати увагу на різні форс-мажори, але старатися кожен форс-мажор, особливо зараз, трактувати в позитивному руслі, там, змінився об'єкт, не потрапили в ту чи іншу локацію через тривогу, просто розуміти, що зараз цей час. Ну і, звичайно, подорожувати Україною більше по можливості, тому що це підтримує галузь, це запускає мультиплікатор. Пані Юлю, ви згадали, обмовилися словом про гастротуризм. От, власне, давайте про те, як війна вплинула на розвиток цієї галузі, цього напряму. Які відпочинкового, нас... так. Зараз які напрямки тут найпопулярніші стали? Що такого їдять, п'ють в цих гастротурах? Всі українці люблять поїсти. І в нас уже і борщ – це спадщина ЮНЕСКО, і крім борщу у нас є смачного дуже багато поїсти. Крім того, у нас дуже багато різноманітних цікавих ферм. Війна, звичайно, на них всіх дуже сильно вплинула, особливо перший рік від повномасштабного вторгнення, тому що дуже було багато загроз. І от, наприклад, під Києвом є вістючкова ферма, і вони мусили, наприклад, зменшувати своє поголів'я, тому що був ризик, що вони не прогодують цих вістючків. Для прикладу, по Дніпру у нас теж дуже багато є різних осетрових ферм, там, де вирощують осетрів і роблять чорну ікру. І, наприклад, в минулому році цим фермам було дуже-дуже тяжко і багато з них закрилися, тому що саме банальне було, це не було виробників кормів, не було чим годувати ту рибу. Тобто риба там жила на деяких фермах навіть рік без їжі. І, звичайно, це дуже сильно впливало на цю галузь. І в цьому році дехто з них, звісно, відновився як міг, тому що не треба забувати, що багато зараз у нас служить, і це ті люди, які працювали на різного роду підприємствах. Але ці ферми, вони теж хочуть підтримувати і своїх захисників, які зараз на передовій, і їхні родини, і себе, свою галузь, тому вони прийняли рішення, що треба відновлювати екскурсії. Зараз, наприклад, можна під Києвом і поїхати і на віслючкову ферму, і на равликову ферму, і на осетрову ферму, і подивитися, як живуть там ці всі тваринки, і щось навіть скуштувати. Екзотичне віслюкове молоко, яке там до війни коштувало 1000 гривень літр, зараз воно коштує 500 гривень, тому що спроможність покупця впала. Можна відвідати тих самих осетрів, подивитися, як вони живуть в Дніпрі, скуштувати чорної ікри. І не тільки. Зараз, дякуючи популяризації цих різних кулінарних шоу і тому, що в нас зростає рівень рестораторів, рівень шеф-кухарів, вони також влаштовують різні там благодійні вечері, влаштовують різні гастрономічні подорожі Україною. І ще до війни можу сказати, що було дуже багато експедицій, які займалися відновленням цієї гастрономічної спадщини. І от в мене, наприклад, є книжка, нещодавно теж купила, це от смачна кропивниччина. І я от досліджую цей регіон, і дуже багато цікавого. Так, і що там знаходжу, у нас найсмачнішого на Кропивниччині? Тільки почала вивчати, але є дуже цікаві страви, наприклад, молозиво. Я таке, ну, це не морозиво, а молозиво. Це із молока, корова, коли втелила телятко, в неї дуже густе оце молоко, і там по-різному запікається молозиво. Там різні види борщу є, і це така більш степова кухня, і різна випічка є. Ну, дуже цікаво, різна там напої. Ну, поки що я тільки почала, це буквально нещодавно, я перекупила такий скарб для себе і почала оце вивчати. Але насправді у нас кожен регіон дуже смачний, і не можна сказати, що дякуючи війні, але зараз весь фокус цього світу і всіх українців – це саме Україна, і це дуже класно, що ми
почали популяризувати власну історію, власну культуру і відновлювати гастрономічну культуру, тому що вона в нас, ну, гастрономічна культура має величезну історію. Але дякуючи цій пропаганді нашого сусіду, який завжди казав, що ми там не такі і нічого в нас немає, ми це якось забували. Але зараз ми це все відновлюємо. Тому гастрономічних напрямків буде дуже багато. І ще навіть до війни були розроблені багато по багатьом областям дороги смаку і вина, чи солі і вина, в різні області вони по-різному. Але воно мало популяризувалось, тобто воно було розроблене, але такої медійної підтримки і відомості для людей не було. Але зараз все більше і більше бачу, що зростає кількість різних путівників, різні блогери висвітлюють гастрономічну культуру, їздять, куштують, і це насправді дуже, дуже цікаво. Навіть от спробувати там змолоти, як в давнину, борошно і спекти з того щось, з того борошна якийсь смаколик і відразу його поїсти, це якби дуже-дуже-дуже класно. Дякуємо. Дякуємо, що допомагали, скажімо так, розібратися в найбільш таких рекомендованих, певно, нашим глядачам напрямках, як можна взагалі відпочити. Ну і розуміємо, що все це ми маємо змогу робити лише завдяки силам оборони, так, і принагідно знову дякуємо за можливість загалом навіть на такі теми просто розмовляти. Дякуємо. Юлія Веселовська, експерт з внутрішнього туризму, засновниця проєкту «Юльча Непосидюча», долучалася до нашого ефіру. Рухаємося далі, зокрема, от про дітей, да, і про відпочинок говорили, але там, де відпочинок, там і навчання. І воно теж зазнало змін у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Про те, як нині навчаються і у школах, і у вишах, будемо про всі особливості говорити далі з нашим наступним гостем. Утім, спочатку трохи інформації. Трішки інформації. В Україні можуть скасувати вечірню та заочну форми здобуття вищої освіти. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. У документі пропонується вишим орієнтуватися на розвиток дистанційної та дуальної форми здобуття освіти. Однак зміни не стосуватимуться студентів, які вже вчаться на вечірній формі чи заочно вже прямо зараз. А от нових, згідно законопроекту, з 2024 року набирати не будуть. Долучається до нашого ефіру Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстад». Вітаємо, дякую, що ви знову з нами. Вітаю. Отже, заступник міністра освіти заявив, що наступного року випускники 9 та 11 класів не будуть складати ДПА. Чому? Як це? Що буде натомість? Ну, одразу купа питань виникає, будь ласка. Це очікувані гойдалки, знаєте, ще в Древній Греції казали, що немає нічого більш постійного, ніж зміни, і у нас вони теж дуже постійні, тому що це найгірше насправді. Протягом року минулого близько 8 разів відбувалися якісь зміни в мультитесті в ЗНО. Тобто пересічний абітурієнт, уявіть собі його, йому до рік, а рік у нього залишиться на те, щоб підготуватися до іспитів, і йому необхідно це зробити якісно. А в нього за рік 8 разів відбувалися якісь новини. 3 предмети, 4 предмети, 5 предметів. Може мультитест, може ЗНО, може ті теми, може якісь інші. І зараз починається те саме. В квітні минулого року в Верховній Раді вже проголосували, причому в першу читанні, типу як без особливих заперечень, всі згодились тим, що необхідно реформувати ДПА. Його затвердили як обов'язкове на цей рік. Притому не просто якось формально, а навіть видозмінили. Замість стандартних 3 дисциплін ввели 4 обов'язкові дисципліни і для 11 класу, і для 9. Після цього видали ряд заяв. Український центр оцінювання якості освіти – це інстанція, яка відповідальна за іспити в Україні. З Міністерством освіти разом сказали, що його будуть ДПА, себто робити більш ЗНО-подібним, складнішим, більш, щоб він мав вагу і так далі. А зараз просто кажуть, а давайте його відмінним. І причина цьому теж доволі абсурдна, по суті, не бажання дивитися в очі проблемам, тому що, як сказав заступник міністра, у нас відбувається зміна програми з старої на нову українську школу. Тобто наша стандартна школа стає новою українською школою, і, мовляв, ми будемо проводити тоді, коли діти, які в перший клас пішли вже за новою українською школою, прийдуть на ДПА, тобто аж за кілька років. А зараз, мовляв, ми не готові подивитися на результати, бо вони покажуть не те, що треба. Тобто, по суті, просто хочуть гарних результатів, а якщо результати будуть гірші, то ми їх дивитися не будемо. Абсолютно ігноруючи сенс того важливості ДПА. До прикладу, коли в 2021 році, всі ми пам'ятаємо, раніше не було таких поганих результатів іспитів, 13% фактично не складали математику ще в 2020 році. А вже в 2021 цей відсоток став 30,
а з гаком відсотків, тобто 2,7 рази зростання, майже втричі. І це тоді, коли на іспит прийшли люди, які в свій час не складали ДПА. Тобто людина, яка в 9 класі все не узагальнює, не повторює, не проводить генеральної репетиції, вона також не має взагалі досвіду проходження іспитів, коли вона приходить на ЗНО чи мультитест, то вона отримує в рази гірші результати, ніж людина, яка мала всі ці репетиції. Крім того, ще одна новина зараз є про те, що хочуть не проводити від держави пробного мультитесту. І це теж відсутність будь-яких репетицій. І вже в цьому році я чув масу скарг від батьків про те, що діти просто не були готові, вони не знають, що таке іспити. Пане Олександре, от якраз якщо вже згадали про те, що можуть скасувати цей пробний національний мультипредметний тест наступного року, то давайте ми поговоримо про ризики, чим це може обернутись. Там, звичайно, нам натомість пропонують якісь там приклади оприлюднити, зразки того, як буде він проведений, які будуть там питання, але все одно випадає надзвичайно важливий етап. Як на мене. Так, дивіться, це теж тотальне нерозуміння того від держслужбовців, як не парадоксально, навіщо взагалі потрібен пробний мультитест. Він не потрібен для перевірки знань, щоб подивитися, які у вас знання, бо якщо подивитись на свої знання в березні, а його зазвичай проводять в березні, це занадто пізно, тому це насправді не має сенсу дивитись на свої знання уже в березні фінально. Він є для того, щоб психологічно людина прийшла в точно такі самі умови. За такої самої програми попрацювала, побачила весь цей стрес, металошукачі, людей в поліцейській формі і так далі, щоб вона не стресувала на справжніх іспитах. Тому як відсутність ДПА – це відсутність репетиції і узагальнення інформації, повторення, так і відсутність мультитесту – це відсутність фактично просто репетиції. Хай там не буде якихось узагальнень, але це, знаєте, як така теж функція схожа на ДПА. Тому фактично все це каже просто про те, що наші діти знову не матимуть жодних репетицій, не проведуть узагальнення знань в 9 класі. І як наслідок, якщо ми подивимося на зміну відсотку нескладання за минулі роки, то вони були такі. В 2020-му у нас не складали математику 13%, потім 31%, 37%, а в цьому році 140 балів – це така собі межа, щоб взагалі кудись адекватно претендувати. Її не змогли скласти 63% з математики. З історії на хороші ж, наприклад, результати взагалі антирекорд. Лише 2,5% дітей склали на 180 балів. Це не феноменальний результат, просто хороший. А на нескладання теж з історії 40 з гаком відсотків, вона йде другою після математики. Тому є чітка залежність того, що ми не проводимо зараз іспити в 9 класі, ми не проводимо пробні мультитестування і пробні ЗНО, і як наслідок отримуємо ще гірші результати. Тому все це просто гойдалки, які дають марну якусь надію, коли, наприклад, в квітні кажуть, ДПА проводитимуть, ДПА буде модернізоване, коли не просто затверджується законопроєкт, а і ще й міністр освіти з УЦОЯО видає заяви про те, що воно буде модернізоване, що воно буде краще, це все вселяло надію. А тепер просто кажуть, давайте повернемось назад, давайте знову його відмінимо, бо ми не готові побачити того, чого ми не хочемо побачити. Бо навіть вже не посилаються на безпеку під час війни чи ще що, а просто на те, що у нас там програма змінюється якось, то давайте ми не будемо дивитись, бо це якби буде оцінка старої програми, а ми нові держслужбовці, ми до старої справи не маємо, ми за неї не відповідальні. Ну, а байдуже, що там діти хочуть. Ну, приблизно така ситуація, на жаль, складається. Пане Олександре, ще давайте поговоримо про те, що хочуть запровадити ДПА для 4 класу. Наскільки насправді це буде корисним і важливим кроком? А це є необхідним запровадження ДПА постійного як для 4, 9, так і 11 класу. Адже відбувається реформа нової української школи і, по суті, вона від собою що має? Це означає, що у вас, наприклад, на районі, якомусь там, наприклад, якийсь там київський район, Дарницький, в Києві, наприклад, це було там, наприклад, 30 шкіл. Всі вони навчались з 1 по 11 клас. І тепер буде працювати це інакше. 10 шкіл будуть навчати з 1 по 4 клас, інші 10 будуть називатися середніми школами і навчатимуть з 5 по 9. А третій десяток цих шкіл буде навчатися з 10 по 12 клас. Тобто 12-річна система, уже скоро будуть випускники 12 класу, і вони будуть навчатися в так називаємо ліцеї. Тобто це три різні типи шкіл. І вам доведеться вступати між з однієї школи до іншої, а потім до третьої. І оце ДПА в 4-му і 9-му класі слугуватиме просто тим, що вам необхідно буде, якби ніби ви вступаєте, знаєте, до університету. Раніше система була така.
ви навчаєтесь 11 років, вступаєте один раз, університет і випустилися. А зараз іспит 4-му вступ в середню школу, іспит 9-му вступ в старшу школу, іспит університет, іспит магістратура. Ось така буде система. І ДПА – це просто необхідність, щоб якось ці люди на основі чогось вступали. Але це, бачите, йде всупереч, тому що 4-й клас хочуть, типу, десь там колись вести. Хоча це ДПА насправді вже існувало. Його просто так само відміняли, як і 9-й клас. Але ця система вже готова, вона вже проводилася. Так само і в 9-му класі дисонансно є те, що говорить про необхідність цього впровадження, але на ділі його відміняють. Так само, як і те, що озвучували сьогодні вже про заочну форму навчання. Що, мовляв, заочну зараз довчимо, а далі ми не будемо заочну форму набирати і вечірню форму теж. Тобто цих студентів не буде. Але якщо ми подивимося на практиці, то в цьому році кількість бюджетних місць на денну форму впала дуже сильно, а на заочку лише трішечки. Тобто, по суті, денну форму порізали значно сильніше, ніж заочну форму. А зараз кажуть про його повну відміну. Тобто, такий собі, знаєте, гойдалки дуже великі, коли буквально за кілька місяців кардинально змінюються погляди, і замість додавання, по суті, заочки на фоні даної форми, її взагалі пропонують відмінити. І це все лише спонукає не вірити в ці всі новини і розуміти, що за 2 місяці прийде ще один заступник міністра, який скаже ще якусь новину, або будь-який інший держслужбовець, і прямо заперечить її. Так у нас, на жаль, відбувається часто дуже. Пане Олександре, ми починали, власне, цю тему із інформації про те, що в Україні можуть скасувати заочну та вечірню форми здобуття вищої освіти. Відповідний законопроект вже зареєстровано в Верховній Раді. Наскільки, на ваш погляд, це доцільно робити? Чи ми так само побачимо незабаром гойдалки і тут? Насправді, звісно, будуть гойдалки. Треба розуміти, що взагалі зараз вже озвучив заступник міністра буквально, напевно, з місяць тому чи з два, про те, що будуть взагалі реформувати систему вступу до ВНЗ. Вона буде більш схожа на європейську і не буде просто бюджету та контракту, а буде бюджет якби від держави, він буде збережений виключно на ключові спеціальності, на освіту, на медицину, на військових і так далі. А далі буде контракт, але буде така собі інша сфера, вона називається гранти. Гранти – це як ніби коли, знаєте, такий як бюджет, але фінансує його не держава, а якісь компанії. Наприклад, якась велика українська компанія, типу там Нової пошти, каже, ми розвиваємо економіку, хочемо, щоб економістів було більше. І ми фінансуємо за людей їхнє навчання на економістів. Але потрібно розуміти, що вони будуть фінансувати там, де вони хочуть фінансувати. Тобто, якщо ця компанія вважатиме, що економіку добре навчають, наприклад, в Київській школі економіці, а не в якомусь іншому економічному університеті, то саме там буде збільшуватися кількість бюджетних місць. Так відбувається всюди в світі. Це нормальна новація, але потрібно розуміти, що там, де торкається рука службовців до якихось бюджетних місць, їх завжди стає менше. Минулий раз, коли робили типу як позитивну новацію про те, що будемо фінансувати всі ВНЗ постфактум, щоб вони між собою конкурували за гроші і ставали кращі. Як наслідок, почали згорати частина бюджетних місць, і в минулому році згоріла майже половина всіх бюджетних місць. Люди розраховували на 90 тисяч, а видали 50 з гаком. Тобто майже половина повністю згоріла. І через це найбільша, насправді, біда пересічного абітурієнта не в тому, що, як знаєте, всі переживають квотники, заберуть всі місця чи ще щось. Ні, вони просто згорять і взагалі нікому не дістануться. Так само тут зараз говорять вже про те, що ці грантові місця, вони не будуть фінансуватися повністю. Тобто компанія оця, яка буде, або, наприклад, якийсь міжнародний фонд, наприклад, ЮНІСЕФ, буде фінансувати, можливо, повністю ваше місце, а можливо, покриє половину ваших витрат, тобто на півбюджет, на півконтракт. І насправді бюджетних місць, звісно, в процесі цього, ймовірно, стане трохи менше, і фінансуватись вони вже не всі будуть повністю, тобто будуть деякі з них на півбюджет, на півконтракт. І це означає глобальну реформу. На фоні цього відміна заочки, звісно, це теж спадання кількості бюджетних місць, тому що я маю величезний сумнів, що їх компенсують там денною формою чи якоюсь іншою. Тому, коли відбувається 3 якихось великих новацій паралельно в одній тій самій сфері, точно буде плутанина і певен буде ще багато змін. І це лише такі пропозиції, а як вони будуть проваджені на практиці, ще треба буде подивитися.
Лишається спостерігати, власне, і сподіватися, що, зокрема, ваші пропозиції, завдяки, зокрема, нашому ефіру, вони будуть почуті. Дякуємо надзвичайно, Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстат» був з нами в ефірі. Надзвичайно вам вдячні. Далі поговоримо про міжнародну політику. Зокрема, Росія продовжує намагання своє повернутися до деяких міжнародних організацій, з яких її вигнали через розв'язану в Україні війну. Навіщо це потрібно для Кремлю і які це може мати наслідки для всієї цієї війни, будемо говорити, зокрема, далі. А нагадаємо, що Володимир Зеленський закликав, наприклад, Організацію Об'єднаних Націй реформувати. Це сталося під час виступу президента України на спеціальному засіданні Ради безпеки ООН, яке присвятило війні Росії проти України. За словами Зеленського, Організація Об'єднаних Націй нині потребує реальних змін, бо перебуває в глухому куті і є недієздатною. Ці дії ООН, чи то Ради безпеки, чи то Генасамблеї, які могли би зупинити цю агресію, розбиваються об привілей, який дає це крісло агресору. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут. Багаторічні розмови про проекти щодо реформування ООН повинні стати процесом, конкретним процесом реформування ООН. І має йтися не лише про представництво тут, у Раді безпеки. Застосування права вето – ось що потребує реформ. І це може стати ключовою реформою. Росія прагне знову приєднатися до Ради ООН з прав людини. На сайті організації «Країну-агресорку» вказано кандидатом на вибори членів на 2024-2026 роки. Обиратимуть нових представників 10 жовтня. Зазначу, Росії виключили з Ради ООН з прав людини після повномасштабного вторгнення в Україну. У МЗС України заявили, що таким кроком Кремль намагається довести, що може продовжувати безкарно грубо порушувати права людини, скоювати воєнні злочини та злочини проти людяності. Там закликали не повертати країну-агресорку до одного із ключових органів ООН, допоки вона не понесе відповідальність за всі злочини, скоєні до цього. Розбиратися, навіщо Росії потрібно членство в Раді з прав людини при Організації Об'єднаних Націй, які це матиме наслідки, будемо сьогодні з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини, а також з нами на зв'язку Дарина Кравчук, адвокатка. Дякуємо, що завітали сьогодні, хоч і дистанційно до нас. Так. Зараз розпочнемо нашу розмову з такого більш філософського для певного запитання. В цілому, наскільки загалом участь Росії із урахуванням її злочинів, зокрема, проти людяності, проти з ознаками геноциду, тощо, взагалі, наскільки, попри все це, взагалі є, наскільки між цим і участю Росії у таких організаціях, як ООН, наприклад, чи є тут відповідність, чи Росія порушила вже всі, скажімо так, ті норми, які передбачали членство у таких організаціях. Будь ласка, пане Олександр, давайте з вас почнемо. Вітаю. Дивіться, перше, це на сьогоднішній день Росія перебуває в повноправним членом Організації Об'єднаних Націй. Всі її дії, починаючи від 2014 року і навіть підсилені широкомасштабним вторгненням від 24 лютого минулого року, не вплинули на її статус як члена Організації Об'єднаних Націй, і вона продовжує перебувати навіть в Раді безпеки ООН в статусі постійного члена. Нагадаю, такий, ну, фактично ганебний для Організації Об'єднаних Націй випадок, коли ця держава фактично голосувала в квітні місяці в Радбезі ООН, представляючи фактично всю організацію на всіх міжнародних майданчиках і, ну, певним чином впливаючи на формування порядку денного Радбезу. Отож, всі структури ООН не виключають жодним чином державу, яка вчиняє отакі агресивні дії з своїх лав, на відміну, повторюю, від тієї ж самої Ради Європи, яка містить чіткі положення в статуті організації, які передбачають, перше, або призупинення членства, або виключення держави з організації за грубе порушення статутних положень. Ну, можна навести приклад, там є стаття 3, наприклад, статуту, яка передбачає в разі недотримання принципу верховенства права,
держава може бути вилучена з членів організації, що й відбулося з Росією. Хоч Росія вчинила в березні минулого року відповідний крок, подала заяву про припинення членства і вихід з організації, але це було рішення Комітету міністрів відповідне, яким держава була виключена із складу членів Ради Європи. В Організації Об'єднаних Націй такого інструменту і можливості немає. І ось вибори, про які йдеться, це вибори до Ради Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Нагадаю, що в цій раді, власне, почергово перебувають фактично всі члени організації, і вона складається з 47 членів. Тобто 47 держав представлені в цій раді. І вибори відбуваються такі на певній ротаційній основі. Кожна з держав перебуває 3 роки, потім відбувається ротація, і наступні держави обираються до цієї ради з прав людини. І відкривається, скажімо так, вакансія, 2 вакансії по регіону, тому що там формування за регіональним принципом по регіону Східної Європи, і на ці 3 вакансії претендують. Перепрошую, на ці 2 вакансії претендують 3 держави – Албанія, Болгарія і Російська Федерація. І от Російська Федерація, так би мовити, бореться за те, щоб вона опинилася в числі тих 2 держав, які отримають цей статус членів в Раді з прав людини. Навіщо це їм? Ну, це підтвердження статусу, що вони не мають якихось, скажімо, негативів у середині цієї організації, продовжують залишатися повноправним членом, який долучений до всіх процесів. І це певна політична, скажімо так, амністія тієї поведінці, яку вони вчиняють як держава-агресор. Нагадаю, що низка держав, зокрема і Сполучене Королівство Великобританія, і Сполучені Штати Америки, виступили дуже з різкою оцінкою можливості голосування за представлення Росії в цьому органі Об'єднаних Націй. Так само, як от ви наводили цитату, і Україна, і міністр закордонних справ України, і президент України так само наголошують на тому, що це відповідна характеристика не лише Росії як такої, що прагне використати демократичні інструменти, а й самої організації, яка власне дозволяє використовувати інструменти демократії автократичним державам і досягати своїх пропагандистських цілей і такого, скажімо, процесу легітимізації себе як цивілізованих держав, насправді якими вони не є. Пані Дарино, от уявімо, що ці вибори вже відбулися, і так сталося, що Росія таки потрапляє до Ради ООН з прав людини. Які ризики відтак з'являються, і що це дасть самій Російській Федерації? І раптом таке станеться? Ви знаєте, ми повинні говорити про те, що прагнення Росії зараз повертатися до міжнародної спільноти, робити певні дії, закликати, агітувати інших учасниць держав і навіть якось намагатися їх підкупити, чи то харчами, чи то зброєю, чи ще чимось, для того, щоб вони проголосували за повернення, свідчить про те, що для Росії це дійсно важливо. Чому це важливо? На це питання можна відповісти комплексно. Перш за все, для Росії це важливо, тому що вона зможе підняти якийсь свій можливість впливу на певні міжнародні політичні процеси. Тобто, якщо вона буде знову членом цієї Ради ООН з прав людини, вона зможе в певній мірі відвертати увагу від того, що робить конкретно вона, і відповідно акцентувати увагу на, наприклад, якихось інших ситуаціях, на інших державах і так далі. Інша причина, чому для Росії це важливо, це, знаєте, те, що таким чином Росія намагатиметься захистити себе від осуду за подібну поведінку в Україні. Тобто, мені дуже цікаво спостерігати за цим процесом з тієї точки зору, що в історії ООН уже були схожі випадки. Я би хотіла навести один такий історичний приклад. Ми знаємо, що Рада ООН з прав людини почала діяти тільки в 2006 році. Що було до цього? В
1945 році була створена і функціонувала комісія ООН з прав людини. Виникає питання, чому в певний момент світова спільнота дійшла до висновку, що цю комісію потрібно реорганізувати, замінити іншим органом? Що стало наслідком? У 2006 році припинила свою діяльність комісія і почала діяти Рада ООН з прав людини. І ви знаєте, коли ми дивимося на причини цієї зміни, на причини, чому перестала функціонувати ця комісія, це вражає, наскільки історія циклічна і наскільки історія повторюється. Одна з причин, чому ця комісія розпалася, це було те, що окремі держави-члени входили до складу цієї комісії, і ці держави-члени самі порушували права людини, перебуваючи в її складі. Це була одна з основних причин, чому перестала функціонувати ця комісія. Якщо ми подивимося на конкретний приклад, то в 2004 році навіть представник США залишив склад цієї комісії після того, як обрали Судан члени цієї комісії по правах людини. І тоді було велике міжнародне питання, як Судан може перебувати в органі по захисту прав людини в світлі певних етнічних чисток в Судані, які відбувалися тоді і стали результатом конфлікту в районі Дарфур. Після цього, в 2006 році, коли зрозуміли, що комісія неефективна, а самі держави-члени, які порушують права людини найбільше, є в її складі, постало питання перед всією світовою спільнотою, чи повинні ми взагалі далі говорити про існування цієї комісії. І, власне, бачимо наслідок. Комісія реорганізувалася в Раду ООН з прав людини. Це дуже цікаво. Ми бачимо зараз те ж саме, що членами Ради ООН з прав людини хоче стати знову держава, яка найбільше порушує права людини всьогодні. Якщо це відбудеться, то ми повинні говорити про те, що це може призвести до дуже таких, скажімо, вражаючих наслідків. В тому числі можна навіть говорити про так само якусь реорганізацію, а зміну цього основоположного органу, який діє з 2006 року. Ми от якраз далі будемо про це говорити детальніше. Давайте ще, пане Олександре, тут одразу цікавить, а які є важелі тиску, скажімо так, у Росії для того, щоб повернутися до складу цієї ради. Так, я бачив інформацію про те, що Росія нібито намагається підкупити, скажімо так, пропонувати країнам, ну, скажімо так, не дуже заможним країнам, кому зброю, кому продовольство, їжу, тощо, для того, щоб отримати ці голоси, які необхідні, щоб повернутися до цієї ради. Що може використати, які важелі тиску в Кремлі можуть застосувати? Давайте говорити про те, що Організація Об'єднаних Націй є передовсім майданчиком, де відбувається консенсусне ухвалення рішень. І, власне, тут всі 193 держави, які є членами Організації Об'єднаних Націй, мають абсолютно однакові голоси. І, скажімо, Еритрея чи Албанія і Монголія мають такий же самий впливовий голос, як Сполучені Штати Америки, Канада чи Великобританія. І, власне, це створює можливість для того, щоб мати такий процес, яким користується Росія, впливаючи, ну, передовсім є легітимна адвокація, вони розказують про те, що вони борються за те, щоб не було тиску або якогось упередженого ставлення до держав, таких як вони, які захищають права найбільш пригноблених у цьому світі, як вони себе називають. І тому це для низки африканських країн є таким, знаєте, прапором, яким вони слідують. І це може бути і політично, економічно, фінансова якась залежність. Нагадаю, що Росія має непогані зв'язки, які вже десятиліттями тривають з низкою держав, де вони встановлювали або підтримували свої режими, це не кажучи вже там про Кубу, Північну Корею, Еритрею або, скажімо, якісь держави Африки, де навіть присутні їхні збройні сили у вигляді цієї приватної військової компанії «Вагнер». І це є так само інструментами впливу.
Ну, крім того, нагадаю, Росія завжди маніпулює і бреше, і вона закликає до ідеалів, які вона сама жодним чином не дотримується, але маніпулює. Це оці ліві ідеали щодо встановлення рівності, рівноправності, особливо цих держав, які на етапі держав, що розвиваються, визначаються, відповідно, вони прагнуть досягти рівня високих демократій і економіки розвинутої, але це не завжди вдається, і на цьому маніпулює фактично якраз і така ідеологія Російської Федерації. Тобто тут є ціла низка інструментів, якими користується Росія. Як дивіться, що саме проблематичне в цій ситуації? Те, що, як я вже казав, встановлені інструменти демократії, вони передбачають, власне, рівний доступ, а Росія вдається до постійного маніпулювання цими інструментами демократії. І це можна провести паралель наступну, що вибори будуть проводитися в Донецькій області або в Криму, які будуть визначати, який там буде порядок і кого вони хочуть обирати до парламенту. Але Україна не може цього допустити, тому що в цій окупованій території, в цих окупованих територіях, де фактично винищена демократія, не може бути вільного волевиявлення. І тут є питання, як запровадити демократичне життя в умовах автократії. Росія переносить оцей весь свій гній на міжнародний майданчик і намагається так само заразити оцій підкупом, шантажем, маніпуляцією, відповідно, інші держави, які можуть піддаватися такому. Ну і я би ще доповнив відповідь пані Дарини, що відбудеться після того, як може бути обрана Росія до цієї Ради з прав людини. Власне, відбудеться те ж саме, що і було після квітня цього року, коли Росія місяць очолювала Радбез ООН. Нічого не відбудеться. Все буде відбуватися так само, як і відбувалося. І цей інститут, він фактично, ну от, чи багато ми знаємо, як працює Верховний комісар з прав людини ООН, який керує, фактично він є на чолі цим органом. Та не дуже то ми багато й знаємо, тому що це впливає настільки сильно на ті процеси забезпечення миру і безпеки в світі, як це планувалося. Саме через отаку рихлість, слабкість і от присутність таких членів, яким прагне стати Росія в цій Раді. Тому треба дивитися на цю ситуацію об'єктивно. Так, абсолютно погоджуюсь. Дякуємо, що долучилися. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був сьогодні з нами. Говоримо далі про, зокрема, реформування самих таких міжнародних інституцій, як Радбез ООН, ймовірно, далі із нашими наступними гостями. Тим поки що, але спершу хочу, пані Дарину, вас запитати про механізм. От знову уявімо, що таки Росія потрапляє до Ради, знову її обирають. За іронією долі, її можуть обрати якраз замість України, бо в України зараз закінчується термін мандат. Спливає, і там мандат присутності в цій Раді. І якщо таке стається, минулого року, в квітні місяці, рішенням Генасамблеї її вилучили, власне, з цієї Ради Росію, країну-терористку. Чи можна буде тут застосувати той самий механізм, наприклад? Чи повторне виведення, наприклад, не застосовується? От можна про механізм. Якщо раптом країна-агресорка знову заходить в Раду, чи є можливості її звідти знову вилучити? Ви знаєте, тут все залежить насправді від міжнародної спільноти. І я б не дуже так однозначно погодилася з тим, що не зміниться абсолютно нічого. Ми повинні сподіватися і ми повинні робити все залежне від того, щоб міжнародна спільнота не допустила того, що не відбудеться нічого. Так, як сказав щойно попередній доповідач. Я вважаю, на прикладі історичному, на прикладі сьогодення, що Росію вже виключали, що це, звичайно, знову ж таки можливо. Але ми повинні дивитися це, знову ж таки, на юридичні факти, тому що ці процеси чітко регламентуються юридичними документами.
Процес виключення чітко регламентується відповідно і статутом, і іншими регламентами. Коли ми говоримо про можливе виключення, воно можливе, але йде знову ж таки процес юридичного запуску, ми повинні встановити, що Росія порушує права людини і так далі. Тобто фактично всім відомі обставини, всім відомі події юридично ми повинні доводити і встановлювати заново. Тому мені здається, що коли ми говоримо про те, що вони потенційно можуть повернутися, вже зараз повинні основні країни піднімати активно це питання і вже зараз повинні не допустити цього. Поставити це питання на максимальний розголос для того, щоб не допустити абсолютно абсурдних речей. Тому що повернення країни, яка порушує права людини і абсолютно зневажливо ставиться і до статуту ООН, і до усіх регламентів, і до всіх рішень Генеральної асамблеї ООН, повернення в ключовий орган по захисту прав людини – це просто абсурд. І це покаже якусь певну таку, я не знаю, слабкість, можливо, світової спільноти перед злом, яке творить країна-агресор. Тому ми повинні не тільки чекати, що ми зможемо зробити потім, якщо таке станеться і вони стануть членом, а ми повинні уже зараз, і це має бути позиція спільна всього світу, говорити про це, і говорити про це дуже чітко, і не допускати, і не розглядати таких варіантів вирішення подій. Тому що ще один момент. Коли ми говоримо про цих два структурних органи, Рада ООН з прав людини і Рада безпеки ООН, ми повинні розуміти, що статус Росії тут абсолютно різний. І самі органи мають абсолютно різні цілі. Якщо Ради безпеки ООН, ми взагалі не можемо ніяк виключити Росію. Для цього просто немає ніяких моментів і ніяких механізмів, передбачених статутом ООН. То якраз в Раді ООН з прав людини такі механізми є. І, звичайно, вони мають бути використані і мають бути застосовані. А скільки може зайняти в часі це? От щойно країна стає, наприклад, членом Ради з прав людини, і до її, наприклад, вилучення це ж повинен пройти певний етап і певний процес. Скільки це часу займає? Ви знаєте, все знову ж таки залежить від швидкості встановлення юридичних усіх фактів і процесів. Якщо ми дивимося на попередній момент, то у нас з моменту повномасштабного вторгнення, який відбувся в лютому 2022 року, а виключили країну в 7 квітня. 7 квітня, так. Відповідно, можемо порахувати скільки. Так, тобто це не настільки тривалі процеси, але просто питання зараз навіть не в тому, розумієте? Включати, виключати, це не якась дитяча гра, це відповідно серйозні речі, які показують найважливіші моменти, можливість захисту прав людини. І тут питання в тому, що їх виключили, це, звичайно, дуже позитивно розцінювалося. Зараз ми повинні, знову ж таки, я не допускаю думки про те, що це вдасться Росії, і ми повинні максимально говорити про це на національних платформах, міжнародна спільнота повинна про це максимально говорити і так далі. Тому що, ви знаєте, дуже цікаво, вони ж поширюють між кандидатами, між країнами-членами, вони поширюють лист з нібито проханням, такий лист проголосувати за них. І одні джерела, здається, канал BBC, він отримав доступ до цього листа і цитував зміст цього листа. Це просто настільки зухвало, це просто настільки нахабно писати такі речі, коли вони пишуть про те в цих листах, якими агітують проголосувати за них, що ми запропонуємо нові механізми до захисту прав людини. Я перепрошую, це навіть важко якось. Абсолютно погоджуюсь, пані Дарино. Давайте ще долучимо до нашої розмови Ігоря Рейтеровича, політолога, кандидата політичних наук. Вітаємо, пане Ігорю, дякую, що ви з нами. Вітаю. Вітаємо. Хотілося б сконцентруватися зараз на тому заклику президента України щодо реформи, зокрема, Ради безпеки ООН. Розуміємо, що світ змінився з часів там Другої світової, коли був сформований її склад. І от президент України Володимир Зеленський акцентує на тому, що перша пропозиція необхідно розширити склад і включити туди ще представників там різних, скажімо так, представників різних регіонів. І, по-друге, це подолати ось це право вето, яке постійно накладає Росія на ті чи інші рішення, і, мовляв, альтернативою може стати голосування 2/3 голосів. Тобто, щоб не було однієї країни змоги все ветувати. Наскільки є перспектива взагалі долучити нових членів, і що з цього може вийти доброго для України, так? І, от друге, чи реально змінити механізм таким чином, щоб не було права вето, наприклад, в Російській Федерації?
Давайте не будемо забувати, що цю ініціативу підтримують і інші деякі країни. Наприклад, президент Сполучених Штатів також говорив про те, що його країна виступає за розширення Ради безпеки, додання туди 5 нових членів, в тому числі Німеччини, Японії, Індії, Бразилії, Південно-Африканської Республіки. Тобто, видно, що ця ідея і ця ініціатива, яка була озвучена і пропрацьована Україною, вона починає набирати все більшої популярності в світі. І, до речі, той же канцлер Німеччини казав про те, що він вважає, що Німеччина заслужила право бути в Раді безпеці і, відповідно, ну, на постійних засадах і впливати на прийняття рішень, які визначають долю за великим всього людства. Тому це перспективний дуже напрям. І так чи інакше Організація Об'єднаних Націй рано чи пізно прийдеться до цього підходити. Оскільки та система, яка побудована на сьогоднішній день, вона не відповідає тим викликам, які стоять перед цією планетою. Мова навіть не про інтереси якихось там окремих країн, а про те, що якраз окремі країни можуть зловживати своїм становищем. Причому це становище є сумнівним з точки зору історичних, політичних, економічних, мічних і інших обставин отримання цього місця. Я маю, звичайно, в першу чергу на увазі Російську Федерацію, яка замість Союзу, СРСР там знаходиться за практично непропрацьованою процедурою, і тут є ще питання, чи взагалі має право вона там перебувати. Тому про такі реформи треба, безумовно, говорити. Єдине, що я, можливо, додав, і це питання треба розглядати, я думаю, що воно так чи інакше з'явиться, щодо прийняття дійсно рішення, якщо Рада безпеки буде розширена, можливо, не тільки про там 2/3 голосів за, а й, наприклад, запровадження принципу, що країна, яка має право вето, але бере участь у війні там чи у військовому конфлікті, або має, наприклад, якісь територіальні там суперечки з сусідніми країнами, вона на період існування цього конфлікту, війни або цих суперечок не може застосовувати право вето по питанням, які стосуються от безпосередньо цієї ситуації. І, до речі, цю ініціативу може підтримати навіть Китайська Народна Республіка. Хтось каже, що там же може бути прецедент невигідний для Китаю. Для Китаю тут все простіше, оскільки практично ніхто не визнає Тайвань окремою державою. Там мова йде просто про внутрішню історію. І тому тут, наприклад, Китай за собою це право вето може зберегти. Як це зробити? Тут насправді є два варіанти. Перший варіант – такі рішення приймає Рада безпеки. Рада безпеки, але тут можемо відразу поставити крапку, тому що через Росію і, мабуть, через той же Китай провести таке рішення через Раду безпеки буде достатньо складно. Вони його просто заблокують і буде патова ситуація. Але залишається механізм Генеральної асамблеї. Це можливо. Генеральна асамблея може почати подібний процес, вносити зміни до статуту Організації Об'єднаних Націй, і для цього буде достатньо переважної більшості голосів, які є в Генеральній асамблеї. Україна, до речі, цей шлях пропонує. Ми говорили, що так, він довший, але він є перспективнішим з огляду на те, що багато інших країн, не лише ж Україна, піднімають питання про те, що світ змінився і голос кожної країни повинні враховувати, а не зводити все до 5 країн, які приймають рішення і визначають долю людства. Тому, скоріш за все, треба рухатися цим шляхом, заходити через Генеральну асамблею і бити росіян їхньою же зброєю. Вони люблять говорити про уявну, в їхньому розумінні, якусь там демократію, відсутність там однополярного світу. От рішення Генеральної асамблеї в цьому плані для них може бути шоком. Чому? Тому що якщо там переважна більшість, 2/3, наприклад, країн за це проголосують, а вони можуть це зробити, якщо провести відповідну роботу, у росіян просто не буде іншого вибору, ніж це визнавати. Єдина перепона на шляху цього механізму, цього інструменту через Генеральну асамблею, як би це дивно не звучало, це апарат Організації Об'єднаних Націй. Тому що він повинен цими питаннями займатися, їх повинен ініціювати певною мірою генеральний секретар, а для цього він повинен мати як мінімум політичну волю. Чи є вона в нього на сьогоднішній день? Мені здається, це питання риторичне і, на жаль, воно не позитивне з огляду на те, що він робить останнім часом. Ми до слова про інтереси, скажімо так, Росії, про її механізми впливу на такі організації, як Організація Об'єднаних Націй, ще поговоримо далі. Пані Дарино, можна так само вас запитати, власне, про те, які найбільш реалістичні, на ваш погляд, механізми оновлення правил застосування права вето, власне, можна використати і які, з якими перепонами ми можемо наштовхнутись? Пан Ігор вже дещо називав, можна вашу думку почути?
Ви знаєте, коли ми говоримо про необхідність реформування і, зокрема, реформування питання накладення вето, ми всі розуміємо, що це дуже необхідні. Ми всі розуміємо, що це дуже логічні пропозиції. Ці пропозиції нашого президента не тільки підтримують там Байден або ще інші представники інших країн. Сам генеральний секретар ООН сказав про те, що реформувати ООН, власне, настав час. Ми розуміємо, що цілі, з якими створювалася ця організація після Другої світової війни, не виправдали себе. Ми розуміємо, що той статут, який був прописаний з тими положеннями, на сьогодні, на жаль, не працює і не забезпечує безпеку у всьому світі. Ви знаєте, я би хотіла завжди, коли ти оцінюєш ситуацію з якоїсь політичної точки зору, логічної точки зору, вона видається все простіше. Я би хотіла оцінити цю ситуацію як правник, як юрист. Я би хотіла оцінити положення статуту ООН стосовно того, як вносяться зміни до цього статуту і коли вони починають діяти. Пан Ігор, попередній доповідач, сказав дуже правильно, сказав, що краще це робити через Генеральну асамблею, члени якої двома третинами можуть проголосувати і таке рішення буде прийняте. Але ми тут впираємося в дуже великий юридичний камінь. У нас є стаття 108 статуту ООН, яка говорить про те, що зміни до статуту можуть діяти тільки в тому випадку, якщо, перше, вони були проголосовані двома третинами членів Генеральної асамблеї ООН, це абсолютно правильно, а другий момент, коли вони були ратифіковані двома третинами і обов'язково п'ятьма постійними членами. Тобто ми знову впираємося в те, що Росія має правові механізми заблокувати цей шлях. Тобто, якщо дивитися на положення статті 108 статуту ООН, ми розуміємо, що якщо Росія як постійний член не ратифікує ці зміни до статуту, які навіть проголосуються двома третинами членів Генеральної асамблеї, вони не наберуть своєї сили для усіх держав-членів. І тут виникає питання в тому, мені сумно давати такі висновки, але вони юридично правильні, виходячи зі змісту статуту ООН, що, на жаль, реформувати ООН в умовах сьогодення видається майже неможливим варіантом. Тобто це має бути або здійснений певний тиск на Росію, або це може бути тільки тоді, коли Росія зазнає поразки, і, відповідно, це буде перегляд цих політичних моментів. Станом на сьогодні, знову ж таки, статут прописаний настільки недалекоглядно, тобто, коли ми розуміємо, що його приймали після Другої світової війни, його прописували для держав переможниць, ми розуміємо, що були сподівання на те, що вони не розпочнуть цю війну. Чому не передбачена можливість виключення постійного члена? Це неможливо зробити. Чому не передбачена можливість накладення заборони на це вето, подолання цього вето? Це неможливо зробити. Тобто ми маємо визнати, що цей документ на сьогодні не працює, він на сьогодні не ефективний. І скажу вам ще більше, можливо, це буде такий трохи дуже далекоглядний момент і далекоглядний якийсь висновок, але мені здається, що ми можемо навіть швидше говорити про те, що створиться, можливо, якась нова організація, яка буде відповідати сьогоднішнім викликам. Реформувати ООН в умовах сьогодення, реформувати ООН в умовах дії сьогоднішнього статуту майже неможливо. А чи можливо тоді якийсь, не знаю, там механізм бути, як все ж таки це зробити, як переписати, реформувати статут ООН, чи це крапка та й по всьому? От в цьому питання, що саме стаття 108 і стаття, зокрема, 109 статуту, вони досить таки однозначні, вони впираються в те, що в нас є два, правильно, як сказав, знову ж таки, пан Ігор, два є можливих варіанти, але навіть в першому варіанті, коли ми голосуємо двома третіми членами Генеральної асамблеї, ми впираємося в те, що Росія як постійний член має ратифікувати ці зміни. Без ратифікації цих змін виправлення до цього статуту, зміни до цього статуту не набудуть чинності для всіх членів організації. Тобто, якщо сказати загалом, дати певний висновок, то статут прописаний таким чином, що
за умов сьогодення, за умов того, що Росія абсолютно неадекватно накладає вето на всі питання і так далі, це здійснити неможливо. Є інші досить цікаві механізми, наприклад, є стаття 27 також статуту ООН, яка говорить про те, що ми можемо заморозити право голосування однієї країни у випадку, якщо йдеться про питання стосовно іншої країни, з якою оця перша країна перебуває в прямому конфлікті. Теж дуже багато є висновків стосовно можливості застосування цієї статті, але вони, на жаль, не стосуються таких глобальних питань, як реформування ООН і внесення змін до статуту. Внесення змін до статуту впирається все одно в те, що ми повинні побачити активні дії від Російської Федерації. Тобто, якщо не голосування, якщо ми йдемо шляхом 2/3 членів Генеральної асамблеї, то ратифікація таких положень. І на сьогодні це виглядає дуже-дуже сумно і складно. І навіть я нещодавно теж Байден заявив про те, що їм сумно, і вони констатують факт, що наразі виключити чи обмежити права Росії як постійного члена Радбезу є неможливим. Якби це було можливим, вони б це давно вже зробили. Це пряма цитата Байдена. І відповідно з цього стає надзвичайно сумно, що цей статут, на жаль, на сьогодні є абсолютно недієвим механізмом. Так, трішки ви нас засмутили, але ви нас попереджали про це, але пані треба Дарину, дивитися насправді, реально на речі. Так, дякуємо, пані дякуємо Дарину. Вам, Дарина Кравчук, адвокатка, була разом з нами, розбиралися в складних питаннях. Зокрема, да, намагалася робити усі, це простою мовою. Пройшлися, мені здалося, по всім юридичним камінням підводним. Так, пане статуту. Ігорю, тут хочеться ще зрозуміти, які реально, ну, щоб не йти в конспірологію, але... Чи є дійсно якісь, скажімо так, залаштунками важелі впливу Росії на представників різних країн в ООН? Так, можливо, ви зможете розкрити нам якісь подробиці. Тобто, за рахунок чого Росія може, наприклад, отримати голоси на свою користь або голоси тих, хто буде виступати проти реформування, про яке говорить президент України? Ну, тут треба розуміти, до речі, що от ми обговорюємо в основному правові механізми, але чисто правового механізму не буде. Механізм буде політико-правовим. І тій же Генеральній асамблеї прийдеться, мабуть, приймати рішення дещо політичного характеру, ігноруючи окремі статті статуту Організації Об'єднаних Націй. По-іншому просто цю проблему тоді не вийде вирішити. Або, наприклад, почати, ми забули про третій такий, ну, механізм, він просто не має прямого відношення до цього, почати процес виключення, а потім переприйняття Росії до Організації Об'єднаних Націй, але вже не як там правонаступницею Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а як окремої країни, тому що вона опинилася дуже дивно на місці СРСР, не маючи, ну, взагалі-то права це місце займати. Що стосується механізмів впливу Росії, вони безумовно є. Вони з одного боку є публічними, тобто росіяни можуть публічно там збирати різні засідання, вимагати їх проведення, і ми це бачили, наприклад, як вони кілька разів збирали засідання тієї ж Ради безпеки і розказували там якісь неадекватні речі про бойових комарів, біолабораторії або ще, ну, там щось пов'язано з тією війною, яку вони розв'язали проти України. Вони можуть, звичайно, спілкуватися з іншими країнами і намагатися їм публічно довести необхідність там підтримки їхньої, наприклад, позиції з метою унебезпечення від розширення впливу, як вони кажуть, країн глобального заходу. Але більш важливими для них, звичайно, і ефективними є механізми тіньові, тобто кулуарні, коли вони пропонують фактично деяким країнам, невеликим країнам, які не беруть активної участі взагалі в діяльності Організації Об'єднаних Націй, але які мають право голоса. І це право голоса в них, ну, дорівнює право голоса великих країн. Тобто в даному випадку тут різниці немає. Одна країна, один голос. Так от цим країнам вони можуть пропонувати, ну, давайте це назвемо своїм, ну, ці речі своїми іменами, фактично хабар у вигляді грошей, у вигляді, наприклад, там продовольства, там зброї, тому що вони деяким країнам пропонують там торгувати зброєю, або пропонують їм якесь там визнання на міжнародному рівні чи підтримку якихось ініціатив цих країн, які для них є важливими. Ну, наприклад, ці країни можуть також знаходитися під якимись санкціями. Росія може казати, що ми там ці санкції не визнаємо і не визнаємо якісь злочини, які робило керівництво цих країн. І от така кулуарна дипломатія, вона може приносити свій результат, тому що деякі країни, ми мали
мали вже такі, до речі, прецеденти. Це невеличкі країни острівного, ну, зокрема, плану такого, які голосували за якісь резолюції, ініціатором яких була Російська Федерація, і за це отримали просто гроші. Тобто Росія платила там кілька мільйонів, вони їх там передавали через, ну, якусь там допомогу безповоротню цим країнам, хоча всі чудово розуміли, що це хабар. Ми вам дали там 5 мільйонів доларів, а ви проголосували за резолюцію, ініціатором якої була Російська Федерація. Питання просто тут в тому, що, ну, наскільки багато голосів може таким чином назбирати Російська Федерація. Ну, наскільки це може стати важливим там з огляду на ті процеси, які запущені в Організації Об'єднаних Націй. Зупинити якісь глобальні процеси, безумовно, у Росії не вийде. Вони стільки голосів не назбирають, тим більше, що рано чи пізно якась країна просто розкаже про такі пропозиції, з якими там звертається Російська Федерація. Тобто заховати це достатньо складно, це буде таке, знаєте, таємниця Полішинеля. З другого боку, якщо мова йде про якісь точкові голосування, ну от як історія з Ради ООН з прав людини. Тут Росія може назбирати собі пару голосів, а можливо навіть і не пару голосів, і додати їх до голосів тих країн, які в принципі і так збиралися, наприклад, голосувати там за повернення Російської Федерації. Це, як правило, знаєте, такі країни, які займають дуже відсторонену позицію щодо російсько-української війни, вони дуже слабко розбираються в цьому питанні, а Росія їх агітує от глобальним домінуванням там західних демократій, що до вас не прислухаються, і відповідно не дають можливості реалізовувати якісь там ініціативи, ну, в яких ви зацікавлені. А якщо ви нас підтримаєте і оберете, ми відповідно будемо і ваші інтереси представляти. От в таких випадках Росія може, в принципі, ну, навіть суттєво вплинути на результати такого голосування і назбирати собі там до десятка країн, які додатково дадуть голоси до тих, хто і так збирався цю країну по цим питанням підтримувати. Ну, це, до речі, це найближче голосування, яке буде 10 жовтня, воно буде певною мірою тестовим. Чому? Тому що, ну, треба, ну, можна буде точніше зрозуміти взагалі, які країни, які позиції займають, і наскільки вдалою була оця непублічна, кулуарна, ну, корупційна певною мірою дипломатія Російської Федерації по відношенню там до невеликих країн, які представлені в Організації Об'єднаних Націй. Ну, сподіваємося, що все ж таки через те, що ми знаємо про це, от ми це обговорюємо, це ж зрозуміло, знають і в Організації Об'єднаних Націй. Є листи, які Росія розсилала, ну, вони там завуальовано пропонують фактично. Але, в принципі, те, що стало публічним і відреагувала вже і Британія, і Сполучені Штати Америки, це позитивний момент, тому що цим же маленьким країнам краще задуматися, в якому світлі вони будуть виглядати, якщо вони підтримують Російську Федерацію. І якщо в них, до речі, є зараз якісь питання і проблеми, то їм краще звернутися до демократичних країн і попросити ці питання і проблеми абсолютно вирішити. Абсолютно, пане Ігор. Да, але точно можна сказати, що обрання Росії до цієї ради, ну, точно не сприятиме, знаєте, захисту прав людини не те, що в Україні на тимчасово окупованих територіях, але й в цілому світі. Так, і це навіть не про мораль, а про конкретні дії, про конкретні злочини, які чинить окупант. Дякуємо Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, долучався до нашої розмови. Говорили, зокрема, про перспективи Росії у міжнародних організаціях. А от залишати в спокої Україну і переходити до цивілізованого, скажімо так, шляху, поки певно, що окупанти не збираються, адже ледь не офіційно повідомляють, що окупаційні сили мають певний план війни в Україні до 25-го року. Принаймні, ну, так стверджує міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу. У Центрі стратегічних комунікацій пояснили, черговою брехливою обіцянкою Кремль намагається заспокоїти російське суспільство, яке дезорієнтоване і зневірене через нерозуміння реалій і подальших перспектив війни. Термін до 2025 року – це така ж ілюзія, як і так звані взяття Києва за 3 дні і перемога до 9 травня. Це я цитую, звісно. Жодної з раніше оголошених агресором цілей війни досягнуто не було. Тим часом Росія на оборону, бюджет у Росії на оборону сягнув історичного максимуму з моменту розвалу СРСР. Наступного року він збільшиться на 70%, і, як порахували в Bloomberg, на оборону, ну, а точніше на війну проти України, з російського бюджету буде йти кожен третій рубль. Про взагалі перспективи, скажімо, політичних, внутрішньополітичних процесів та пов'язаних із війною будемо говорити з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Вітаємо, пане Максиме, дякую, що ви з нами.
Доброго дня. Ви знаєте, тут перше питання, от Шойгу стверджує, мовляв, до 25-го року усі цілі будуть виконані. А які в них цілі зараз? Я просто, вони стільки разів змінювалися, що які цілі декларують тепер, чого вони хочуть досягнути 25-го року? Ви особисто розумієте? Мені здається, що жоден з них не розуміє. І я так гадаю, Шойгу в першу чергу. І найкраще взагалі ілюструє те, що там відбувається зараз, це той короткий відеоуривок, де у Шойгу питають «Побідім», а він просто так от знизує плечима. От приблизно така картина. Чи теоретично може Росія воювати до 2025 року? Це вже інше питання, тому що людський ресурс у них дуже великий. І, на жаль, ще досі через те обережність, певно, від наших друзів, не настільки вбивчі для них санкції, хоча безумовно сильно впливають на російську економіку, та все ж таки ще якийсь період часу вони теоретично можуть триматись, якщо ми не будемо отримувати нову критично важливу кількість озброєння, тобто вже зараз мають піти F-16, Атакам, Ставрос, це ті моменти, які можуть дійсно переломити хід подій. Теоретично Росія триматись і до 25-го року могла б за умов того, що ми там не будемо отримувати поекспонентні озброєння і не будемо нарощувати власне виробництво. Але про досягнення їх якихось цілей, про якийсь наступальний наступ, ну, як на мене, мова не йдеться, звісно, не військовий експерт, але з того, що можна бачити зараз, немає жодних підстав вважати, що вони дійсно мають якийсь наступальний потенціал. З приводу того, наскільки їх внутрішня аудиторія готова довго споживати ці всі маніпуляції, постійні зміни планів і якихось цілей цієї так званої спецоперації, я гадаю, що тут все ж таки кредит оцього використання народу в Росії він безмежний, тому що це абсолютно безвольна інертна маса, і це може відбуватись циклічно, прямо як в романі Орела 1984, там буквально описується про те, як кожні два місяці кардинально змінювалась вся політика держави, друзі називались ворогами, вороги – друзями, і так відбувалось постійно, і люди це все сприймали адекватно, всьому цьому вірили, тому... Так, а війна насправді це мир, да, ми пам'ятаємо, пане Максиме. Ну, а от щодо саме збільшення бюджету, так, на війну, розуміємо, санкції певним чином обмежили економіку Росії, утім, не змогли її повністю зламати, це, звісно, окрема одна тема. Утім, збільшення до 11 трильйонів, якщо не помиляюся, видатки на війну. Звідки ці гроші можуть братися, так? Ми ж розуміємо, що якщо на оборону виділили на 70% більше, ніж цього року, то якісь інші сфери, зокрема, певно, може, якісь соціальні видатки, вони будуть обмежені. Ну, правильно, я просто так за логікою намагаюся розібратися. Так, безумовно. Це там не буде продаж усіх золотовалютних резервів і так далі. Повторюсь, на жаль, у Російської Федерації ще досить дуже багато коштів. Це достатньо багата країна з абсолютно бідним населенням, але коштів від продажу природних ресурсів і так далі, у них зараз не бракує, можливо, потрясуть ще якихось олігархів, але я думаю, що здебільшого це буде відображено безпосередньо на народі РФ, там уріжуть ще соціалку, там будівництво доріг і так далі. В принципі, глибинному народу не звикати терпіти, тому я гадаю, що це все буде нарізатися саме більше з соціальних якихось таких побутових напрямків. Особливо там найбагатші не постраждають, як знову платитимуть своїм дерев'яним рублем за війну РФ звичайні люди. Пане Максима, як вони будуть, влада, власне, комунікуватиме людям і пояснюватиме те, що кожен третій рубль тепер буде йти саме на оборону і на війну, на так звану СВО? Та ніяк, вони не будуть пояснювати. По-перше, вони відчувають, що вони зовсім не зобов'язані цього робити. По-друге, від них цього ніхто ніколи не вимагав. Я скажу так, мені колись не пощастило в житті. Я 4 роки жив на Росії, і я там ще зрозумів психологію цих людей. Це ще було далеко до 14-го року. І вони, от живучи в абсолютній бідності, там в цих дерев'яних хатах, які покосились зі ставнями, які наполовину відпали, вони все одно такі: зато ми можемо США розбомбити,
в космос запускаємо ракети. Ось це все. Ну, космічна галузь, як працює нині в Росії, ми пам'ятаємо по, скажімо так, операції «Луна», так, коли російський цей винахід розбився в поверхню. Утім, давайте ще поговоримо загалом про ці обмеження. Так, і нещодавно такий улюбленець Путіна, російський олігарх Дерипаска, дав інтерв'ю Financial Times і заявив там, що він особисто був вражений, мовляв, як російська економіка взагалі витримала оце навантаження санкційне. І говорить, що секрет у тому, що дуже допоміг приватний бізнес. Тобто бізнесмени за рахунок своїх справ допомогли російській економіці витримати. Наскільки реально, скажімо так, посилити санкційний тиск, говорячи в контексті саме персональних санкцій? Так? Якщо, ну, за логікою, якщо Дерипаска зізнається, що це бізнесмени допомогли Кремлю, це означає, що, можливо, треба придивитися і розширити перелік тих підсанкційних компаній та особ, які так чи інакше там допомагають у цій війні проти України. У Росії немає великого приватного бізнесу від слова зовсім. Це все бізнес, який зав'язаний безпосередньо на Путіні. Всі сучасні російські олігархи – це повністю підконтрольні маріонетки Кремля, через які там Росія відмиває якісь кошти, реалізовує свої ті чи інші інтереси. Тому те, що це там якась воля чи консолідація, це зовсім не так. Просто це ті ж самі активи Російської Федерації, як і її державні резерви. Вони нічим не відрізняються. Путін в будь-який момент може забрати всі кошти Дерибаски чи у будь-якого з інших російських олігархів. Там немає зовсім жодних принципів таких охорони цієї священної приватної власності і так далі. Тому це все такі, скажімо, певні маніпуляції, спроби відвести погляд, тому що той же Дерибаска не казав нічого, що протирічить ці загальні такі пропагандистські канві Російської Федерації, тому що, як ви правильно зазначили, це один із найбільш відданих путінських придворних олігархів, і він виконує все, що йому скажуть. І вони намагаються нагнати те, що там завдяки бізнесу стійкість. Ні, є резерви, є продаж енергоносіїв досі відбувається, є продаж в тому числі краденого українського зерна. Ну, тобто, якийсь ще час Російська Федерація може триматися, але тут не йде мова про якусь стійкість економічної моделі чи так пане далі. Максима, тут цікаво, і просто хотілося уточнити. Ну, до слова, Дерипаска може бути відомий нашим глядачам ще й по тому, що він брав участь у викраденні українських дітей. І за це сподіваємося, що він теж своє покарання отримає. Утім, от ви сказали, що всі великі бізнеси вони зав'язані на Путіні. Да? І от ми пам'ятаємо, була така теза, ну, в народі, так, що, мовляв, країною керують там олігархи. В Росії, наскільки я розумію, це не так. Тобто, оці великі бізнесмени, наскільки вони залежні від волі от того ж Путіна? Ну, чи дійсно вони є повністю підконтрольними? Ну, на мою думку, там якраз так, зворотна ситуація. Там всі олігархи абсолютно підконтрольні президенту. Тому що вони всі, якщо подивитись, у них у всіх є зв'язки з президентом. І саме він їх зробив тими олігархами, які вони стали, там, замінили попередніх, чи просто підкорились. Вони там, скажімо, там олігархат там абсолютно контрольований найбільшим олігархом Путіним, який також за там різними дослідженнями є одні з найбагатших людей світу. Насправді тут не на це варто звертати увагу. Якась ще мінімальна стійкість економіки Російської Федерації, вона там зберігається не тільки за рахунок цих ресурсів, ще їм, на жаль, пощастило з головою Центробанку, тому що, ну, як стверджують багато різних економістів, Набіуліна це ледь не єдиний фактор, за рахунок якої рубль там не ввалився зовсім на тотальне дно. Вона там намагається постійно втекти, але сидить в цій клітці, її не відпускають. Є ще такі мінімальні фактори стримування повного економічного падіння Російської Федерації, але, повторюсь, вони з великим бізнесом жодним чином не пов'язані, на мою думку, і там, на думку економістів, з якими я спілкувався з цього приводу. Пане Максиме, ну а настрої щодо війни проти України? Чи спостерігаєте ви зміни серед тих, хто, ну, давайте, не має вплив там, да, на воєнного злочинця Путіна? Ну, а загалом серед тих, як модно казати, башт Кремля, так? От ставлення до війни проти України, це вже персональна, скажімо, це колективна війна, так? Чи це війна з
за волею лише однієї людини, наприклад, того ж Путіна. Ну, давайте Путіна і наближених до нього там божевільних на кшталт Медведєва. Ну, мені здається, це вже перейшло на певну стадію все ж таки колективної війни. Якщо перші місяці було ще сподівання, що все ж таки цього божевільного диктатора там хтось скине, то вже зараз всі настільки глибоко погрузли в цій спільній відповідальності, що ніхто принаймні, мене немає такого бачення, що хтось може на даному етапі наважити, щоб зробити якийсь там палацовий переворот, скажімо так. Уже зараз всі намагаються тягнути цю упряжку до кінця, тому що знову ця спільна відповідальність, вона вже є невідворотно. Путін чудово розумів те, що хтось може піти проти нього, тому він намагався замазати усіх рівномірно в цій кривавій історії. Як ви згадали, це ж Дерибаска, який допомагав викрадати дітей, і інші олігархи, які замазані в різних історіях. Тобто він їх спеціально затягнув в оцю спільну відповідальність, щоб убезпечити себе від таких курйозів. Звісно, що щось таке може трапитись, але якогось такого нагнітання не спостерігається, особливо після цієї показової страти Пригожина, який не спромігся на те, щоб довести справу до кінця. Але це і надихає, тому що показує, що росіяни нічого до кінця не здатні довести. Тут вже справа за нами, а саме за героїчними збройними силами України, які єдині, на кого ми можемо сподіватись в перемозі України над Російською Федерацією. Абсолютно, абсолютно, пане Максиме. До слова, цікаво, що Український інститут майбутнього порахував і провів дослідження, поспілкувавшись з представниками російського суспільства з різних регіонів. Кожен четвертий росіянин, за висновками Українського інституту майбутнього, вважає досі, що Пригожин, воєнний злочинець Пригожин, ще досі живий. І отут на останок, просто у нас буквально хвилинка залишається. Як ви вважаєте, ця містифікація, яка загалом пов'язана із смертю, так давайте називати так це, зі смертю, і навіть похороном Пригожина. Кремль не коментував багато, зайвих коментарів ніхто не дає, ані Пісков, ані особисто там Путін. І це все, звісно, воно народжує певні такі сумніви, навколо одразу стільки міфів з'являються, мовляв, можливо, він живий чи не живий. Отім, чи навмисно Кремль розводить цю містифікацію навколо цієї справи? Чи це, скажімо, просто погана комунікація? Не, на 100% навмисно, вони спеціально, вони завжди роблять це, коли щось стосується таких неоднозначних тем, вони запускають якомога більше версій задля того, щоб розвивати оцю свою улюблену тезу «не все так однозначно», щоб просто відбувався якийсь халівар, обговорення беззмістовне такий. Вони не зацікавлені в конструктивній дискусії, вони це все навалюють і там запускають ці тіктоки зі старими відео, видаючи їх за нові. І просто чим більше цього вони накидають на вентилятор, тим більше люди про це говорять. І те, що тільки кожен четвертий в це вірить, я насправді здивований, тому що навіть якщо, мабуть, в Україні провести соціологічне опитування десь, також значна кількість людей може так думати, тому в цьому немає нічого дивного. Ці сучасні маніпулятивні інформаційні технології, вони використовуються. Зрозуміли вас. Да, дякуємо, пане Максиму, дякую, допомагали розбиратися. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, долучався до нашого ефіру. А останні дві години з вами були Олексій Гоун, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за довіру. Ефір триває. Побачимось.